раночку усім бажаємо, хто лише виплутується з танець сну. Ми ж з Андрієм прокинулися вже давно, а тому жваво вітаємо вас з останнім днем осені і третім робочим днем на цьому тижні. До речі, Андрію, от що ти робиш у перші 10 хвилин, коли добираєшся до свого робочого місця? Ти знаєш, Катю, перше, що я роблю, це коли дістаюсь до свого робочого місця, я вмикаю комп'ютер, швиденько перевіряю пошту, читаю усі новини, які трапились за той період, коли я спав, і, звісно, після цього йду робити каву. Ти знаєш, я так і знала, все абсолютно невірно. Нещодавно вчені оприлюднили топ-9 помилок, яких припускаються співробітники протягом перших 10 хвилин робочого дня. Отож, до нього увійшли запізнення, ігнорування колег, перерва на каву і робота без чіткого плану дій і хапання за все і відразу. Що ж, я сподіваюся, що ви встигли запам'ятати те, чого не варто робити, а от з чого таки слід починати свій ранок, так це з перегляду нашої програми. Бо ж такої кількості фахових експертів, корисних порад та кумедних історій ви не знайдете ніде. Тож почнемо із усього по порядку. І першим до нашої студії завітає активіст громадської організації Київська міська спілка ветеранів АТО Антон Колумбет, з яким говоритимемо про допомогу в освіті та працевлаштуванні київським ветеранам АТО. Наступною гостею буде президент Київського товариства захисту тварин Ася Серпінська, яка не лише розповість про контроль популяції безпритульних тварин, а й повідомить подробиці того, як взяти тваринку з притулку. Далі з нагоди Всесвітнього дня захисту інформації до нашої студії ми запросили першого заступника начальника департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександра Гримчака. Про те, як захистити свої особисті дані, дізнаєтеся відразу по 8-й годині. А завершувати наш ефір будемо у компанії відразу двох композиторів – джазового саксофоніста Віктора Павелко та контрабасиста Костянтина Іноенка, які розкажуть усі особливості виконання композиції у стилі джаз і ще й зіграють у нашій студії. А тим часом засніженим осіннім ранком чить і наша розумниця та красуня Анжеліка Сезоненко, яка вже незабаром повідомить вам усі подробиці того, як відбувається ремонт електромережі на вулиці Прорізній, де розташувалася канцелярія від Миколая для воїнів АТО та чи вдалося комунальникам приборкати стихію. Тож обов'язково дочекайтесь на її прямі включення. Ну а зараз місцем біля плазми ми вже готові поступитися нашій чарівній колезі Олександрі Роздорожній, тож СТН далі, а від нас вам легкого пробудження. Доброго і бадьорого ранку. Бажаю вам команда СТН. Ми традиційно підготували для вас свіжу добірку новин. І одразу до подій у зоні АТО. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили понад 20 обстрілів. Авдіївку Донецького напрямку покривали снарядами 120-го та 82-го калібрів. З гранатометів різних систем обстрілювали також Опитне та Кам'янку. Про втрати не повідомляли. Добою раніше поранень зазнали 5 українських захисників. На Луганському напрямку з мінометів Кримське, Балко-Кошарну та Новозванівку. На Маріупольському напрямку з мінометів обстрілювали Широкине, Красногорівку, з БМП Новогригорівку, Водяне та Талаківку, а з гранатометів Новотроїцьке. По Мар'їнці та Новотроїцькому вогонь вів снайпер. У зоні АТО запрацювали мобільні робочі групи з розгляду проблемних питань військових частин і підрозділів. Про це повідомила речник Міністерства оборони Оксана Гаврилюк. Вона уточнила, що до складу цих груп входять спеціалісти з фінансових, кадрових та правових питань, які перевіряють умови несення служби та побуту військовослужбовців, надають їм термінову допомогу з невідкладних питань. За словами Гаврилюк, маршрути мобільних груп побудовані так, що охоплюють усі військові частини і підрозділи в районі проведення АТО. Керівники мобільних робочих груп особисто доповідають міністру оборони про результати роботи у вирішенні проблем, які турбують армійців. Влада взялася за реанімування авіабудівної галузі України. Ось вже 2 роки, як виробництво літаків на заводі «Антонов» практично завмерло. У 2014-му відмовилися від російських комплектуючих. Зараз же знайшли замінники вітчизняного харківського виробництва, а також імпортні. Утім, на них потрібні гроші. Своїх деталей чекають і літаки сімейства Ан-148. Вже у цього кінцевої збірки таких близько десятка. Аби зрозуміти, якої допомоги потребує галузь, підприємство відвідав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Коли ми проведемо нараду зі всіма, хто задіяний в системі
літакобудування, в тому числі і фінансування, ми сьогодні маємо знайти варіанти рішення, якою системою ми будемо фінансувати підтримку літакобудування. Не кожна країна в світі може будувати літаки. Україна має такі технологічні рішення, має все для того, щоб практично повністю від нуля будувати літаки, які мають попит в світі. І до новин столиці. Київ засипало снігом. Ще з вівторка вулиці столиці зупинилися в заторах, але ненадовго. Комунальна техніка швидко розчистила шляхи. Єдина проблема – припарковані на узбіччях машини, що не дають працювати дорожникам. Адже розчистити під ними сніг щітками не вдається. Вдень він розтає, а ввечері перетворюється на кригу. На вулицях столиці працюють майже 400 одиниць техніки, але без співпраці з водіями їхня робота буде вдвічі повільнішою. Також столичні шляхи завчасно посипали, аби сніг, падаючи, одразу танув. Минулої доби розсипали майже 1000 тонн солі і піско-соляної суміші. За прогнозами гідрометцентру, снігопади у Києві триватимуть, тож комунальні служби будуть працювати у посиленому режимі. У нас загалом по місту накопичено близько 50 тисяч тонн солі. Для прикладу, інтенсивний снігопад, от такий, як був минулого разу, у нас пішло на нього близько 3000 тонн. А такий снігопад, як зараз, приблизно 1000 тонн. Тобто у нас є 2-3-місячний запас солі. До весни наступного року у столиці мають відбутися громадські слухання щодо вигляду театру на Подолі. Фасад, який не вписується в архітектурний ансамбль Андріївського звозу, викликав обурення у киян. На сайті Київради люди зареєстрували петицію і тепер збирають голоси за повернення будівлі історичного вигляду. Батьком такого рішення для театру на Узвозі виступив архітектор-харків'янин Олег Дроздов. Він переконаний, будівля гармонійно вписується у загальний архітектурний ансамбль вулиці. Між тим, на реконструкцію приміщення Київський академічний драмтеатр чекає ось уже майже 30 років. Тому зовнішній вигляд споруди для самих акторів – питання другорядне. В КМДА ж зазначають, до запланованого відкриття театру на Подолі є ще час відкоригувати вигляд фасаду, врахувавши думку громадськості та експертів. Остаточний вигляд театру кияни побачать вже навесні наступного року. Проект бюджету та програми економічного і соціального розвитку Києва на 2017 рік показали столичній громаді. Таке відкрите обговорення із жителями міста проводять вже втретє. За словами мера, влада робить це, щоб ухвалити кошторис відкрито, після публічного обговорення, врахувавши всі зауваження. Це допоможе посилити напрями, які кияни вважають найважливішими для міста. Віталій Кличко наголосив, що столичний бюджет прийдешнього року буде більшим у порівнянні з цьогорічним – в межах майже 37 мільярдів гривень. Ми передбачаємо наш бюджет збільшити майже на 10 мільярдів гривень. Велика частина цих коштів, 3,7 мільярда гривень, іде на охорону здоров'я, 2,8 мільярда гривень іде на освіту. Багато галузей, які дуже важливо підтримати, але також хочу ще раз зауважити, велика кількість грошей іде на інфраструктуру міста. І можу говорити відверто, що є тим політиком, який не тільки пропонують, який реалізовує зміни, і ті зміни можуть не тільки почути про них, побачити, відчути всі кияни. Жодних білих халатів і черг до кабінетів. У столиці відкрився перший у Східній Європі пункт безкоштовного та анонімного тестування на ВІЛ у форматі чекпоінту. Це коли можна миттєво отримати результат. У закладі, що тепер працює на Шулявській 5, безкоштовно надають засоби захисту та гігієни. Ще під час тестування фахівці дізнаються про можливі ризики набуття ВІЛ-статусу у людини. Чи то незахищені статеві відносини, чи вживання наркотичних речовин. Все, аби потім правильно надати консультацію та психологічну допомогу. Пункт працює в робочі дні з 9 ранку до 7:30 вечора і в суботу з 11 до 19. А для тих, хто не може прийти на тестування самостійно, працює безкоштовна мобільна лабораторія. Для її виїзду необхідно залишити онлайн-заявку.
Підприємці через суд скасували заборону на продаж алкогольних напоїв у МАФах. Але міська влада запевняє, що не допустить повернення спиртного у кіоски. Про це у Фейсбуці повідомив народний депутат, радник мера з питань благоустрою Дмитро Білоцерковець. За його словами, мафовики виграли суд у першій інстанції, місто подало апеляцію. І от тепер апеляційний суд ухвалив рішення на користь мафовиків. Незважаючи на такий стан справ, Білоцерковець запевняє, що наливайки до Києва не повернуться. Київрада наразі не надає дозвільні документи мафам, які продають алкоголь. І вже зареєстрований проект рішення, який викреслить можливість реалізації спиртного в кіосках. З функціоналу мафів приберуть саме поняття «продаж алкоголю». Проект рішення зараз проходить всі необхідні процедури і його можуть ухвалити до кінця поточного року. В сквері на Прорізні завершили капітальний ремонт освітлення. Лампи замінили на енергозберігаючі. В обох частинах скверу повністю демонтували застарілу зношену мережу та проклали кабельну каналізацію, у якій проходять оновлені кабелі живлення. Окрім того, комунальники встановили опори з декоративними світильниками. Наразі сквер освітлюють 47 нових паркових ліхтарів. Роботи з капремонту провели і на вулиці Прорізні. Там встановили 15 опор, 19 світильників та 37 світильників на тросах. Востаннє заміна освітлення на зазначених ділянках проводилась у 80-х роках. З балетом та повітряними кульками, незвичним перформансом аеропорт Київ вітав свого мільйонного пасажира. Співробітники летовища до останнього не знали, хто ж виявиться щасливчиком. І чималим сюрпризом для них виявилось те, що вітати довелося не одного, а одразу трьох пасажирів. Система аж ніяк не могла передбачити, що пасажиром виявиться подружжя Володимира та Кароліни, які очікують на народження донечки. Для родини така подія стала приємною несподіванкою. А щороку керівництво аеропорту за допомогою спеціальної системи вираховує свого мільйонного пасажира, аби приємно здивувати його не лише сувенірами. Ось такі новини маємо на цю годину. Свіжу добірку не пропустіть вже о 8:00. Ну, а далі бадьоро та цікаво з вами ранок по-київськи продовжать наші Андрій та Катя. Тож вам слово. Що ж, дякуємо тобі, Сашо, за таку насичену ранкову добірку інформації, за те, що ти завжди з такого великого потоку вибираєш лише найважливіші, найактуальніші новини. І наші глядачі завдяки тобі будуть в курсі всіх подій, які відбуваються і в столиці, і в Україні загалом. Ми тобі вдячні, будемо тебе вже з нетерпінням чекати межні за годину цій студії з новим випуском новин. Що ж, тоді не буду затримуватися. Вже менше, ніж за годинку зустрінемось з вами. Повертайся до нас. Ну, а ми ж з задоволенням продовжимо проводити цей ранок у вашій компанії, тож швиденько заварюйте собі каву, ми повернемось вже за декілька хвилин. Доброго, приємного і жвавого ранку всім нашим глядачам. Дякуємо вам, що залишаєтесь з нами і запевняємо вас, що це правильний вибір. Адже ми завжди готуємо для вас найсвіжіші новини та цікавинки, проте не забуваємо згадати і про те, чим цей день запам'ятався в минулому. Тож саме 30 листопада, але 1609 року знаменитий філософ та винахідник Галілео Галілей представив власну розроблену ним першу карту місячної поверхні, до речі, яку йому вдалося скласти за допомогою винайденого ним же телескопу. З допомогою пристрою астроном відкрив і гори на Місяці, і чотири супутники Юпітера, і навіть виявив, що Чумацький шлях складається з безлічі зірок, а ще побачив плями на Сонці. Ці астрономічні відкриття принесли Галілею і його телескопу таку широку популярність, що він навіть налагодив їх виробництво. Ось такі вони справи космічні, а тепер повертаємося до земних новин. Тож... Киян закликають своєчасно та у повному обсязі сплачувати за спожиту холодну воду та водовідведення, повідомляє прес-служба КМДА. У відомстві зазначають, що відсутність оплати за надані послуги може спричинити збій у роботі водопровідно-каналізаційних систем Києва. Зокрема, від початку року населення заборгувало близько 150 мільйонів гривень, а загальна сума заборгованості з 2014 року – майже 270 мільйонів гривень. Кошти, які надходять від мешканців, використовуються для ремонту виробничого устатку, придбання реагентів для очистки води та стоків, паливно-мастильних матеріалів, оплату праці працівників тощо. Без належного фінансування ці процеси можуть просто зупинитись. У столиці піротехніки знешкодили 80 артилерійських снарядів, повідомляє прес-служба ДСНС України у місті Києві. Зокрема, боєприпаси часів Другої світової війни було виявлено по Гостомельському шосе поблизу контрольно-пропускного пункту у лісі на Галявині. Групою піротехнічних робіт першого спеціального центру швидкого реагування та гуманітарного розмінування виявлені боєприпаси вилучено та вивезено на полігон для подальшої ліквідації.
В Україні офіційно відкрили нову гігантську структуру «Confinement», який запобігатиме витоку радіації четвертого енергоблоку на Чорнобильській АЕС, повідомляє прес-служба Міністерства екології та природних ресурсів України. На заході був присутній глава держави, який зазначив, що новий «Confinement» є найбільшою у світі рухомою конструкцією. Кошти на будівництво були зібрані країнами-донорами Чорнобильського фонду «Укриття». Конструкція має проектний термін експлуатації 100 років і обійшлась в 1,5 мільярда євро. Вона була побудована в чистій зоні поблизу четвертого енергоблоку ЧАЕС і подолала трохи більше 300 метрів до штатного положення над цим блоком. Процес насування тривав 15 днів. У столиці завершився 7-й чемпіонат України з карате, повідомляє прес-служба Міністерства молоді та спорту України. Зокрема, у різних вікових категоріях дорослі, молодь, юніори та кадети змагалися більше 500 спортсменів із 21 області країни. Варто зазначити, що цього року чемпіонат України з карате вперше пройшов у новому статусі як олімпійський вид спорту. Нагадаю, відповідно до рішення Міжнародного олімпійського комітету, карате внесли до програми Олімпійських ігор у Токіо на 2020 рік. На інтернет-порталі зараз є можливість замовити безкоштовні кредитні картки з пільговим періодом до 90 днів. Деталі можна дізнатися на сайті Finance.ua, а тим часом ми повідомимо вам курс валют на сьогодні, тож увага на екран. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 59 копійок, євро – 27 гривень 7 копійок, а російський рубль – 39 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 26 гривень 34 копійки, продаж – 26 гривень 86 копійок, євро – купівля 27 гривень 88 копійок, продаж – 28 гривень 69 копійок, а російський рубль – купівля 38 копійок і 41 копійка продаж. Велика частина туристів, які перебувають на австралійському материку, прагнуть відвідати відому на весь світ Сіднейську оперу, поспостерігати за кенгуру і коалами або зайнятися дайвінгом, адже місця цих просторів безумовно заслуговують на увагу туристів і відпочивальників з усього світу. Але є тут іще одна визначна пам'ятка континенту, яку ви неодмінно захочете побачити. І це найбільша в світі скала Улуру, або ще, як її називають, Айрс Рок, що на місцевому діалекті означає «місце зустрічі». Цей надзвичайний феномен вважається однією із найдивовижніших пам'яток на всій нашій планеті, який створений завдяки безмежній фантазії природи. Айрс Рок знаходиться практично в самому центрі материка і щороку приваблює більше 500 000 туристів, які бажають побачити лежачого в пустелі величезного кам'яного слона. Чому слона, запитаєте ви? Та тому, що якщо подивитися на фото скелі, зроблені з висоти пташиного польоту, то вона схожа саме на цю тваринку. Але насправді це масивна оранжево-коричнева скеля овальної форми. Здалеку вона здається гладкою, але це враження, до речі, дуже оманливе. Айрс Рок складається з червоного пісковика, який дивним чином змінює забарвлення залежно від освітлення. Весь день триває фантастична гра кольорів, а от які ж відтінки погоди у столиці нам сьогодні подарує природа, ми запитаємо у нашої красуні Анжеліки Сезоненко, адже вона з нами вже на прямому зв'язку. Отож, Ліко, доброго ранку тобі. Що ж, розповідай, які твої відчуття погоди у столиці та чи заполонив сьогодні сніжок вулиці нашого міста? Доброго раночку, студія! Доброго раночку, любі телеглядачі! Останній осінній ранок видався по-справжньому зимовим, вже багато снігу і вже відчувається такий морозець. Зараз вам, мабуть, не видно, але я вже бачу, ледве-ледве починає йти сніжок. Небо досить похмуре, тому я думаю, сьогодні сніжитиме дуже добре та яскраво, і ми будемо і далі продовжувати насолоджуватися снігом. І наостанок афоризм для вас. Останній осінній день, осінь для нас ніби як прочитана, але трохи забута книга. Ми будемо гортати її сторінки з теплом і трохи смутком у душі, згадуючи усі прекрасні моменти, які вона нам подарувала. А вже від завтра ми розпочнемо читати нову книгу під назвою «Зима» і отримувати нові емоції та почуття. Що ж, дякуємо тобі, Анжеліко, за твої щирі і позитивні емоції. Сподіваюсь, наші глядачі обов'язково дослухаються до твоїх порад. Я ж натомість вже готовий розповісти про те, що прогнозують синоптики сьогодні по всій території України. Сніговий циклон полишає територію нашої країни. Синоптики прогнозують днину без істотних опадів. Тільки на заході ще пануватимуть снігопади. Отже,
Західні регіони ще залишаються у сніговому полоні. Протягом доби падатиме сніг, а місцями – мокрий сніг. Будьте обережні, вирушаючи у справах, адже на дорогах ожеледиться. Температура повітря в день – мінус 3 градуси, а вночі мороз зміцнішає – 9 градусів із позначкою «мінус». Переходимо на північ нашої країни. Там сьогодні очікуються слабкі снігопади протягом дня, а вночі опадів не передбачається. Але зміцніше також мороз. У північних регіонах сьогодні буде найхолодніше. Температура повітря в день – мінус 5 градусів, а вночі ртутний стовпчик покаже 10 поділок нижче нуля. Мешканці Сходу матимуть пасмурний день, але з проясненнями. Синоптики не прогнозують сьогодні істотних опадів. Температура повітря в день – 3 градуси морозу, а вночі місцями мороз посилиться до 9 градусів морозу. На півдні нашої країни сьогодні буде безхмарний ранок, а день буде ясним. Захмариться тільки надвечір. Істотних опадів не передбачається. Мороз уже не відступає. Протягом дня буде мінус 3 градуси, а вночі місцями стовпчик термометра покаже 9 поділок нижче нуля. І київська погода обіцяє бути похмурою. Небо протягом дня буде вкрите хмарами. Синоптики попереджають про ожеледицю та налипання мокрого снігу. Отже, кияни та гості міста, будьте обережними на дорозі, адже за таких умов підвищується ризик травмування. Температура повітря в день – 4 градуси морозу, а вночі буде вдвічі холодніше. Ртутний стовпчик покаже 8 поділок нижче нуля. Ну а ми ж бажаємо вам лише гарної, світлої та теплої днини за будь-якої погоди і продовжуємо крокувати нашим ефіром далі. Влада міста вже втретє представила столичній громаді проект бюджету та програми соціально-економічного розвитку Києва на 2017 рік. Очільник міста Віталій Кличко зауважив, що відкриті обговорення проводяться для того, щоб врахувати зауваження та посилити напрямки, які кияни вважають найважливішими. Більше дізнаєтесь із нашого сюжету. Бюджетна комісія Київради засідає у розширеному колі. Разом із мером, його заступниками, керівниками департаментів міської адміністрації та громадськістю. Таке відкрите обговорення міського кошторису перед ухваленням Київради вже стало традиційним. Як показує практика, обидва бюджети, які були прийняті і в 2015, і в 2016 році, вони були перевиконані, в тому числі, на нашу думку, завдяки більшій відкритості, більшій прозорості. Своєю чергою мер Києва нагадав, бюджет цього року був менше майже на 10 мільярдів. Однак його вдалося перевиконати приблизно на третину. На гарні фінансові показники сподіваються і у 2017-му. Бюджет столиці на наступний рік ми плануємо збільшити в порівні з цьогорічним і закладаємо його майже в 37 мільярдів гривень. Якщо говорити точніше, мовою цифр, 36 мільярдів 778 мільйонів. Крім того, Віталій Кличко зазначив, що незважаючи на державну субвенцію, коштів якої завжди не вистачає, столична влада має намір додатково профінансувати галузь охорони здоров'я та освіти. Ми передбачаємо наш бюджет збільшити майже на 10 мільярдів гривень. Велика частина цих коштів, 3,7 мільярда гривень, іде на охорону здоров'я, 2,8 мільярда гривень іде на освіту. Збільшить на 2017-й капітальні видатки. Вже цьогоріч кияни та гості столиці мали змогу побачити якісні і масштабні зміни. В місті повністю оновили понад 80 доріг, а це близько 200 кілометрів. Тож і надалі вкладатимуть кошти в інфраструктуру столиці. В програмі соціально-економічного розвитку загалом на капітальні видатки заплановано понад 5 мільярдів гривень. В порівнянні з початком 2016 року ці статті передбачали тільки 2 мільярди. Але за рахунок додатково залучених коштів ми їх збільшили. Сподіваємось, що така ж тенденція, така ж динаміка залишиться і в наступному році. Крім того, у бюджеті міста закладають дещо більше, ніж 5 мільярдів гривень на соціальний захист і майже 2,5 мільярди на житлово-комунальне господарство. На транспорт та дорожнє господарство запланували виділити 2 мільярди 315 мільйонів. До речі, вперше планують профінансувати і проекти бюджету участі 50 мільйонів на реалізацію ініціатив столичан. Кожен навіть з цим центром, з ігровою площадкою в своєму дворі, кожен звертається і потім громада голосує, і ми виділяємо ці 50 проєктів до мільйону, будь ласка, будуть фінансуватися.
Під час презентації представники громадськості вносили свої пропозиції щодо перерозподілу видатків з бюджету міста. Найбільше побажань стосовно збільшення фінансування на зведення спортивних майданчиків, капітальні ремонти будинків, модернізацію бюветів та асфальтування прибудинкових проїздів. Ці пропозиції розглядатимуть на профільній комісії завтра. А у четвер Київрада прийматиме до розгляду проект бюджету та соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Остаточно ухвалити документи планують 8 грудня. Мабуть, кожному у своєму житті доводилось відвідувати бібліотеку. А чи знали ви, що вона може бути маленькою? Йдеться далеко не про форму будівлі, а про унікальні розміри книг. І от у жителя Угорщини Йожефа Тарі якраз і є така колекція. Загалом його бібліотека складається з понад 4,5 тисячі екземплярів, які він впродовж 40 років намагався зібрати. Якщо говорити про тематику творів, Йожеф зацікавлений і крихітними томами з віршами і піснями, біблійними розповідями і фантастичними творами, казками і романами, рецептами страв і спортивними енциклопедіями. Але свою бібліотеку колекціонер збирає не по темах. Його цікавить абсолютно все, і мова видання не має значення. Тому у нього зберігаються навіть рари з Японії, Індонезії, Мексики, США і багатьох інших країн. Головна умова, щоб висота книги не перевищувала 7 сантиметрів. Почалось захоплення Йожефа ще в далекому 1972 році. З тих пір колекція продовжує зростати, у якій є навіть найменша в світі книга, яка запросто поміститься в горіховій шкаралупці. Однак, якщо ж ви захочете прочитати таку мініатюрну книжечку, вам доведеться для цього взяти певні речі для допомоги, бо це не так вже й легко буде зробити. А от як ви зможете мистецько збагатитися сьогодні у столиці, дізнаєтесь із нашої постійної рубрики «Культурна столиця». Книгарня «Є» запрошує на презентацію книжки американського постмодерніста Вільяма Геддіса «Агапе Агоу». Це передсмертний монолог митця, химерний лабіринт цитат, авторського синтаксису та зацікавленості до світу. Геддіс тут пише про власну невдачу, неспроможність завершити омріяний нонфікшн про механічне піаніно. Автор розмірковує про Платона, Гете, Достоєвського, Ніцше та мертвих білих хлопців, поруч із якими він невдовзі опиниться на одній полиці. Вільям Геддіс – один із перших постмодерністів, що кардинально змінив уявлення про жанр роману в літературі США. Отож, варто не пропустити цей захід, який розпочнеться сьогодні о 18:30. Майстерність каліграфії доступна кожному. Хочете навчитись власноруч писати тексти так, щоб вони викликали захоплення одним своїм виглядом? Тоді цей майстер-клас саме для вас. Ви дізнаєтеся про всі особливості красивого письма, побачите приклади каліграфії як історичні, так і сучасні. А також вам розкажуть про різноманітні інструменти і стилі. І, звісно, будете вчитися писати загостреним пером та спробуєте зробити свої перші каліграфічні лінії і букви. А результатом вашої роботи буде оригінальна листівка з привітанням. І у цьому вам допоможе фаховий дизайнер, каліграф та ілюстратор. Отож, не прогавте і завітайте сьогодні на вулицю Ванди Василевської, 7 о 10 годині. Сьогодні в виставковому просторі Unlimited Art Foundation відбудеться відкриття виставки молодих львівських художників Леся Панчишина та Богдана Кухарського. В експозиції будуть представлені живописні роботи та оригінальні арт-об'єкти з використання кераміки та природних матеріалів. Насичений живопис митців наповнений образами екзотичних птахів і тварин. Це тендітні фламінго, граціозні слони, птахи райського забарвлення. Та що чекає на них через глобальні екологічні катастрофи, війни та вперте небажання людства йти шляхом виправлення помилок та мирного розвитку? Саме на це питання ви знайдете відповідь у полотнах художників, якщо відвідаєте сьогодні виставку о 18:00. Усіх поціновувачів кінематографа запрошують сьогодні на черговий показ сучасних українських документальних фільмів та бесіди з їх продюсерами. Сьогодні ви матимете змогу переглянути фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж». Це альманах трьох місяців революції від обуреного протесту до народного єднання. Фільм поєднав роботи багатьох молодих українських режисерів, які знімали події на Майдані як щоденне життя, так і найгарячіші моменти. Стрічка також цікава тим, що була зроблена у режимі імпровізації практично за 3 тижні, а потім несподівано отримала світове визнання на десятках фестивалів. Початок у Києво-Могилянській бізнес-школі о 18:30, вхід вільний.
Сьогодні в Палаці Україна відбудеться концерт пам'яті незабутній Назарій Яремчук з нагоди 65-річчя від дня його народження за участі зірок української естради. Ім'я видатного співака, народного артиста України Назарія Яремчука – це ціла епоха в українській естраді. Його образ завжди асоціювався із справжнім українцем, для якого найважливішими були родина і батьківщина. Про добробут, справедливість, високі моральні якості співака ходили легенди, а його талант назавжди вивів його когорту великих у вітчизняній естраді. Отож, сьогодні у вас буде чудова нагода доторкнутися до творчості талановитого співака. Початок концерту о 18:30. Ось такими насиченими та інформативними були перші півгодини нашого ранкового ефіру. Далі темпів не збавляємо і говоритимемо на наступні теми. Як театральний актор Чарлі Чаплін йшов до свого кінодебюту та що посприяло у створенні образу мовчазного веселуна, дізнаєтесь за кілька хвилин. А ще ми повідомимо вам лише найточніші та найвірогідніші прогнози від наших ранкових астрологів, які напередодні вони зібрали для вас у гороскопі від ранку по-київськи. А ближче до 8:00 говоритимемо з активістом Київської спілки ветеранів АТО Антоном Колумбетом. Зокрема, дізнаємось, де розташувався координаційний центр допомоги учасникам АТО і їх сім'ям, та які послуги надаватимуть фахівці організації військовослужбовцям та їх родинам. Тож у жодному разі не перемикайте, про все найважливіше ми повідомимо першими. Не зупиняємось ні на секунду, а тому продовжуємо інформувати вас про всі найактуальніші події сьогодення, але насамперед хочемо розповісти вам, чим запам'ятався цей день в минулому. Тож, 30 листопада 1914 року відбувся кінодебют ще нікому невідомого, однак вже такого талановитого Чарлі Чапліна. Вперше він з'явився на екрані у комічному фільмі студії Мака Сенета «Заробляючи на життя». У тому ж році він знявся ще у декількох фільмах «Дитячі автогонки у Венісі», «Між зливами» та «Кращий мешканець». І саме у цих фільмах він постав в образі, який пізніше став класичним. Вусики, м'яті штани, незрозумілий піджачок, розбиті туфлі з довгими носами, казанок і тростина. Власне, в цей час і з'явився образ Зайдисвіта, який тепер знайомий і дітям, і дорослим. А вже через 3 роки після дебюту французький кінорежисер і кінокритик Луї де Люка назвав 28-річного Чарлі Чапліна найзнаменитішою людиною у світі, який затьмарив славу Жанни д'Арк, Людовіка XIV і Клемансо, і став в рівень з Ісусом Христом і Наполеоном. А тепер від подій світового кінематографа пропоную повернутися до новин Києва та України. Тож, завдяки співпраці міської влади і правоохоронців у сфері боротьби з корупцією у Києві викрито злочинну схему привласнення бюджетних коштів, повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, працівники Департаменту захисту економіки Національної поліції викрили злочинну схему, з допомогою якої протягом кількох років було вкрадено 15 мільйонів гривень бюджетних коштів. Зокрема, до групи махінаторів входили 4 посадовця структурного підрозділу КМДА та 2 керівники комерційних структур. З'ясувалося, що посадовці систематично укладали з цими підприємствами угоди про поставки дизельного пального для опалення. У договорах заздалегідь завищували обсяги палива, а сплачені за надлишки кошти розподілялися між членами групи. Володимир Бондаренко наголосив, що місто з правоохоронцями буде постійно вичищати корупціонерів із лав столичної влади. Архітектурний ансамбль Андріївського узвозу знакової історичної вулиці повинен бути збережений, заявив очільник Києва Віталій Кличко, коментуючи вигляд фасаду оновленої будівлі театру на Подолі. За його словами, без врахування думки фахівців і громадськості щодо зовнішнього вигляду будівлі театр на Подолі не буде зданий у експлуатацію. Посадовець підкреслив, що підрядник не врахував рекомендації містобудівної ради, які стосувалися проекту реконструкції, та не представив проект громадськості. Міський голова зауважив, що необхідно доопрацювати зовнішній вигляд будівлі, щоб вона не вибивалася з ансамблю будинків на узвозі. До запланованого відкриття театру на Подолі є час відкоригувати вигляд фасаду, врахувавши думки громадськості та експертів, зазначив головний архітектор столиці Олександр Свистунов під час інспектування відреставрованого Київського академічного драматичного театру на Подолі. За його словами, містобудівними умовами та протоколом містобудівної ради визначено, що проект має бути представлений на обговорення, що і буде зроблено. Думка експертів та громади буде врахована. Посадовець подякував меценату за внесок в цей культурно-соціальний проект і наголосив, що після обговорення з громадськістю та відповідного коригування театр прикрасить місто і буде служити мешканцям столиці.
Тестування на ВІЛ – це перший крок на шляху до подолання епідемії, зауважив заступник голови КМДА Микола Поворознік під час офіційної церемонії відкриття унікального пункту тестування на ВІЛ у столиці. За його словами, завдання міської влади – охопити більше людей тестуванням, діагностикою на ВІЛ, здійснювати профілактичні заходи та допомагати хворим. Микола Поворознік власним прикладом показав, що дуже важливо вчасно дізнатися про свій статус та пройшов тестування, закликаючи киян долучатися. Зауважив, що тестування забезпечується виключно на безоплатній основі швидкими тестами з призначенням подальшого лікування для ВІЛ-позитивних клієнтів. Розклад роботи пункту дозволяє отримати послуги з консультування та тестування на ВІЛ кожного робочого дня. Ранок по-київськи триває. Ми завжди намагаємось першими дізнаватись для вас лише найсвіжішу інформацію. Щодня ми відслідковуємо усі останні новини з життя столиці та України. Однак не оминаємо тієї теми, яка є важливою для кожного українця. Ми дізнаємось про те, як минула ніч на сході нашої держави. Таку можливість маємо і зараз, адже з нами на прямому зв'язку речник штабу АТО Леонід Матюхін. Пане Леоніде, вітаємо вас. Тож, чи спокійно минула ніч у зоні АТО, якщо порівнювати з минулорічною з минулою добою? Вітаю вас. Ні, так сказати не можна. Якщо говорити до нуля годин, то було 31 раз обстріляно наші позиції. Використовували 128-мм міномети обстрілювача Авдіївку. Також на Донецькому напрямку гранатометів різних систем обстрілювано опит на Кам'янку. На Луганському напрямку з мінометів вогонь по Кримському, Балці, Кошарні та Новозванівці. Гранатометів знову ж станцію Луганську, де мало відбути розведення війська, або їх постійно провокують. На Маріупольському з мінометів обстрілювали Широкіна та Красногорівку, зі зброєння БМП Новогригорівку, Водянеї та Латівку. Гранатометів Новотроїцьке. По Широкіному вів вогонь і ворожий танк. По Мар'їнці Новотроїцьку не працював снайпер. І нуля годин по ранку також не було тихо. Бойовики застосовуючи 120-мм міномети обстрілювали Широкіна, стрілецької зброї Грудове. І знову ж гранатомети обстрілювали станицю Луганську. Наразі це все. Що ж, дякуємо вам за те, що змогли з нами поспілкуватись. Я нагадаю про ситуацію на сході країни. Нам розповів речник штабу АТО Леонід Матюхін. Вважайте, що свою долю прагнуть знати лише люди? А от і ні. Нещодавно у Глазго відкрилася астрологічна служба для домашніх тварин під назвою «Небесні лапи». Фахівці установи пропонують послуги і складання гороскопів для кішок і собак, а контролює якість подібних послуг керівник служби Фіона Селес. За словами жінки, вона завжди захоплювалася астрологією, та лише тепер у неї з'явилась ідея зайнятися нею професійно. Фіона стверджує, що домашні улюбленці, як і їхні господарі, залежать від зірок і сузір'їв. Так, приміром, одного разу астрологу вдалося встановити, що тварини, народжені під знаком близнюків, полюбляють подорожі та активний спосіб життя. А собакам-скорпіонам спеціаліст прогнозує статус службової. Скористатися послугами Фіони Селест можна не лише у Шотландії, а й у решті країн світу. Для цього слід за допомогою електронної пошти вислати астрологу дані про народження свого улюбленця. А добре, що нашим телеглядачам свої дані для складання гороскопу нікуди відправляти не потрібно, бо ми вже маємо для них достовірний гороскоп від астрологів «Ранку по-київськи». Тож, увага на екран. Овни. Сьогодні зорі прогнозують вам напружений день. Ви перебуватимете у вирі подій, спробуйте не відволікатись на другорядне і впоратись з найголовнішими справами. Тільці, поміркованість сьогодні стане вам у нагоді. Намагайтесь спочатку розібратися в ситуації, а потім робити висновки. Розсудливі рішення принесуть вам повагу оточуючих. Близнюки, сьогодні ви будете сповненими енергії та завзяття. Ви за виграшки впораєтесь з купою марудних справ, що тривалий час відкладали на потім. Раки. Прекрасний день для амурних стосунків. На вас чекає безліч романтичних сюрпризів. Якщо у вас є якісь непорозуміння з коханими, то зорі радять усе їм пробачити. З часом ви про це не пошкодуєте. Леви. Ваша старанність та відповідальність уже стали зразком для оточуючих. Сьогодні ви зможете насолодитись визнанням у керівництва та повагою колег. Можливі грошові надходження. Діви, небесні світила рекомендують вам виявити твердість у професійних питаннях. Навіть якщо ваші співробітники спочатку вас не розуміють, згодом вони визнають, що правда за вами.
Терези, сьогодні вдалий день для укладання договорів та вирішення усіх питань з документацією. Всі угоди, які будуть підписані у цей день, принесуть вам згодом значні статки. Скорпіони, сьогодні вдалий час, аби розпочати робити щось незвичайне, але давно омріяне. Ваші вчинки спочатку викличуть здивування у близьких, проте згодом принесуть вам славу. Стрільці, зорі радять вам сьогодні продемонструвати витримку і не реагувати бурхливо на життєві сюрпризи. Насправді всі зміни несуть вам поліпшення у справах. Козероги, на вас чекають несподівані спокусливі пропозиції в роботі. Погоджуйтесь, адже це саме ті обрії, про які ви вже давно мріяли. Водолії, цей день найліпше провести з користю не для себе, а для оточуючих. Усі благочинні справи, започатковані сьогодні, повернуться до вас сторицею. Риби, сьогодні варто полишити усі справи і добре відпочити. Незабаром на вас чекають великі звершення, тож бережіть і примножуйте свої сили. Новий фасад театру на Подолі обурив громадськість, адже зовнішній вигляд театру зовсім не вписується в архітектурний ансамбль будівель на Андріївському узвозі. Зокрема, Київський академічний драматичний театр чекає на реконструкцію приміщення близько 30 років. Чому ж виник естетичний дисонанс і чи можливо змінити обличчя будівлі театру, дізнавалися наші журналісти. З вікон відомого на Андріївському узвозі музею Булгакова відкрився зовсім неочікуваний вид. Чорна споруда кубічної форми, як виявилось, завершення реконструкції фасаду театру на Подолі. Чи оцінив би такий креатив житель історичної вулиці Михайло Опанасович, можна тільки здогадуватись. А от кияни на асоціації не скупляться. Та саркофаг. Ну, в цьому місці це зовсім недоречна така будівля. Одні кажуть, що це буде добре, це буде креативно. Ну, не знаю, тут все жовтеньке таке, світленьке, це чорне. Ні, не дуже подобається. Ну, я не сказала б, що це високохудожественне здання, але хотілося б щось, звісно, більш підходяще по архітектурі, хоч немножко. Ну, аби ми могли на щось вплинути, то якось би впливали. А так, звичайно, кожного ранку ходиш і опускаєш голову, не хочеться дивитися. В соцмережах новий театр на Подолі охрестили ще й монстром, крематорієм, а хто й блоком Чорнобильської АЕС. Поки тривало будівництво, усі були певні, такий фасад монтажний, а значить тимчасовий. Але в жодному разі не остаточний варіант. Тому ось ця вистава для киян під назвою «Привідкрита завіса» зазнає фіаско. Такого рішення для театру на узвозі виступив архітектор-харків'янин Олег Дроздов. Він переконаний, будівля гармонійно вписується у загальний архітектурний ансамбль вулиці. Виконаний фасад, за його словами, у стилі сьогоднішнього дня. А скандальний чорний колір надзвичайно легкого титан-цинку згодом зміниться. Цей метал, він живий і він патінірується, він такий естественного старіння. І, в общем, він десь через там 3-4 Через года три он будет выглядеть, как будто ему 100 лет. Вот для нас это было важно. Он будет такой серо-зеленый, а это как раз он окончательно впишется вот в этот холм. Даже у него появятся пятна и так далее. В общем, он такой будет на ствол дерева похож. Новым фасадом не надто переймається художній керівник театру на Подолі. Віталій Малахов називає його скромним і аскетичним, але неабияк тішиться іншим. Майже після 30 років поневірянь і постійної оренди чужих сцен трупа театру в першу чергу матиме свій і, головне, комфортний дім. Когда было 75% построено театра предыдущего, вот, предыдущего, то вдруг обратили внимание, что ни в смете, нигде в проекте нет сцены, и нет одежды сцены, и нет вообще ничего. И, но зато уже привезли золоченые флюгеры, такие флюгеры, у нас уже есть они. Потому что театр собирались открыть к евро, открыть фасад и забыть о нем. Нині тут облаштували класичну європейську сцену, монтують хороше освітлення та інше сучасне обладнання, а також роблять будівлю доступною для людей з інвалідністю. За останні 30 років у Києві не було відкрито жодного театру. І ми дуже хочемо, щоб у театрі на Подолі було своє приміщення. Це вперше за існування незалежної України, коли ми сформували таку модель співпраці театр, місто і меценат, який потратив 165 мільйонів гривень на те, щоб побудувати місту театр і передати його в комунальну власність. А до запланованого відкриття театру на Подолі є ще час відкоригувати вигляд фасаду, врахувавши думку громадськості та експертів, кажуть в КМДА. Можу сказати однозначно, що архітектурний ансамбль Андріївського ЗУЗу повинен бути збережений.
І дійсно він вибивається зараз і впевнений в тому, що містобудівельна рада зможе дати оцінки. І ще зараз рано говорити про те, що ця будівля здана в експлуатацію, тобто буде допрацьована для того, щоб не вибивалась від ансамблю будинків, які знаходяться на Андріївському звузі. Мы должны четко понимать, что театр открывается не сегодня. Театр открывается в 2017 году. У нас до открытия с вами есть время для того, чтобы мы все стали участниками процесса. В конечном итоге мы придем с вами к такому зданию, которое удовлетворит всех, которое не будет диссонировать, которое будет вызывать позитивные эмоции на Андреевском спуске. Остаточный вигляд театру на Узвозі кияни побачать уже навесні наступного року. Нещодавно у концертному залі Київського національного економічного університету за підтримки державних і громадських організацій відбулась урочиста церемонія відкриття координаційного центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Про те, де він розташувався, у чому його унікальність та які послуги надаватиме, та загалом про те, які наразі є дієві програми для учасників антитерористичної операції, ми розпитаємо активіста громадського об'єднання Київської спілки ветеранів АТО Антона Колумбета. Він вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Насамперед хочеться взагалі зазначити, от скільки наразі у столиці зареєстровано взагалі бійців АТО і на які пільги вони можуть розраховувати? Ну, щодо кількості зареєстрованих, то, звісно, ця кількість постійно зростає, тому ми приблизно кажемо близько 20 тисяч людей. Більше навіть. Ну, це, мабуть, найбільша кількість з усіх міст України. По-перше, тому що це Київ, а по-друге, тому що в Києві дуже багато і військових установ, і органів військового управління, і МНС, і прокуратура тощо. Так? Що стосується які пільги, то це базовий пакет соціальних гарантій. Ми так дуже не любимо слово пільги, ми використовуємо соціальні гарантії. Який прописаний або, якщо це пільги з державного бюджету, з законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, або, якщо це пільги з місцевого бюджету, то рішенням 271/271 Київради. Якщо говорити про ті проблеми, які наразі існують, і з якими найчастіше звертаються бійці антитерористичної операції, ну, наприклад, до вашої організації? Ну, більшість проблем, так, умовно можна розділити на дві частини. Це або вирішення соціально-побутових питань, тобто це отримання земельної ділянки, от постановка на чергу на поліпшення житлових умов, це різноманітні проблеми з працевлаштуванням тощо. Та проблеми більш особистого характеру, це питання психологічної реабілітації, соціальної адаптації, допомоги в якихось скрутних, саме таких от військових обставинах. Тобто, коли потрібно просто добре слово та плече побратим. Як допомагаєте, речі, їх вирішити? Так, як, до речі, розглядаєте їх, як допомагаєте потім вирішити? Скажімо так, є проблеми, які взагалі, в принципі, на жаль, дуже складно вирішуються. Це проблеми, пов'язані з житлом. Особливо це стосується категорії учасників АТО, які є одночасно внутрішньо переміщеними особами. Це дуже складна категорія людей, тому що вони мало того, що бійці, так, вони ще, їм ще й повертатися нема. Ну, наразі нема коли, тому що їм не можна на тимчасово окуповану територію, їм треба шукати житло, роботу тощо. Тобто підходимо, скажімо так, комплексно. Те, що може надати держава, тобто це, наприклад, служба зайнятості може надати підтримку на час пошуку роботи, різноманітні програми є з працевлаштування, в тому числі і державні. Тобто це допомагаємо в оформленні оцих всіх соціальних гарантій. І потім вже шляхом волонтерських та громадських ініціатив вирішуємо наступні питання. А щодо соціальної реабілітації? Ну, це, знаєте, найбільш таке теж комплексне питання, тому що наразі жодної такої системи або програми, тобто от покрокова схема, так, її не існує. Наразі йде постійно така суспільна дискусія, особливо в нашому середовищі, що треба це таке розробити, і наразі ця робота проводиться. І я дуже сподіваюся, що невдовзі дійсно з'явиться якийсь нормативний акт, тобто така державна програма. Так що от прийшов і починаючи з військового комісаріату, адаптація до мирного життя, повне повернення. Як але наразі це так, дуже індивідуально. Наразі тобто індивідуально по пунктах все так, такого, ну, комусь потрібна робота, комусь не потрібна. Так, комусь потрібне житло, комусь не потрібно. Комусь потрібна медична допомога постійна, а комусь це не потрібно. Тому наразі це дуже все індивідуально відбувається. Але, ну, допомагаємо. Якщо говорити загалом, чи легко колишнім військовослужбовцям зараз влаштуватися на роботу у столиці, наприклад?
Ну, це залежить, мабуть, все ж таки від особистих якостей військовослужбовця, тому що, знаєте, звісно, існує певна інколи дискримінація. Існує негативна дискримінація, коли тебе не беруть на роботу через те, що ти учасник АТО. А існує позитивна дискримінація, коли навпаки, тебе не дивлячись саме, на те, саме що... тому, що ти учасник АТО, і навіть потім ще, наприклад, ну, людина там, ну, не може за своїми морально-діловими якостями виконувати цю роботу, на якій її взяли, і розчарування. Ну як же ж так, ти ж учасник АТО. Тут треба зрозуміти, що це звичайні люди, так, абсолютно, в нас вже стала верства населення, які такі самі, як і всі інші, так, тільки там з трошки з більш складною судьбою. Тому беруть, ну, знаєте, робота – це найбільша, мабуть, така соціалізована ну, річ, яка допомагає от в адаптації, тому що це перше, що потрібно кожному шукати. Робота – це гроші, а гроші – це і відчуття спокійної, ну, спокійного майбутнього, сімейні проблеми одразу зменшуються. Тому робота – це завжди перше, на що ми звертаємо увагу. Але ініціатив з працевлаштування, їх повно. Є дуже багато варіантів. Знаємо також, що так, зараз військовослужбовці колишні є студентами у школі держслужбовця. Що це за школа? Розкажіть про неї детальніше, як проходить навчання. Так, це проєкт спільної громадської організації «Студена». Це наші дуже давні друзі Київської міської спілки ветеранів АТО та Київської міської державної адміністрації. Це проєкт, це школа державного службовця. Ми беремо, наразі в нас 80 по місту Києву студентів, і навчаємо їх протягом 4 місяців. Спочатку вони вивчають загальні дисципліни, тобто це конституційне право, адміністративне право, муніципальне управління тощо. Вже дуже скоро в них почнеться спеціалізований період навчання, коли за ними будуть закріплені так звані ментори. Це діючі державні службовці з тих департаментів КМДА, в яких їм вони будуть працювати. І оці діючі військовослужбовці, як наставники, так будуть їх вводити в справу. І потім офіційне працевлаштування. Звісно, за умови проходження конкурсу на держслужбу. Також цікаво, як, який склад викладачів от саме в цій школі. Як вони викладають? Яка специфіка навчання? Ну, ви знаєте, нам вдалося зібрати дуже такий зоряний склад тренерів та викладачів, дійсно, тому що ну, оскільки грошей, хоча проєкт здійснюється за фінансової підтримки UCBI, але в нас дуже дорогі, насправді, лектори, які дійсно погодилися працювати там, ну, за дуже маленькі гроші. Це київські, українські, закордонні? Це українські, це всі київські, українські. Ну, наприклад, грубо кажучи, от адміністративне право та муніципальне управління, так, в нас викладає автор нового закону про державну службу. Так, наприклад, Павелко в нас викладає децентралізацію. Тобто, ну, взагалі, якщо, ну, я не можу зараз вам згадати усіх тренерів, але це дуже такі або бізнес-тренери, або, скажімо так, муніципальні тренери, дуже круті, і нашим хлопцям надзвичайно взагалі подобається процес навчання, бо він дуже простий, інтерактивний. Так, це лекції, чи це таке більш лекції? Це лекції в форматі воркшопів. Це таке дуже розумне слово, так? Що це означає? Дуже популярне. Дуже популярне. Ми просто збираємо наших студентів, так, в них лектор, і це у формі спілкування. Звісно, є презентація, є певні учбові матеріали, є домашні завдання, які треба виконувати, тому що ми, знаєте, головна мета проєкту – це створити державного службовця нового зразка. Тобто, який не тільки обізнаний, а ще й дуже мотивований. І от ми сподіваємося, що це полум'я, яке штовхало хлопців захищати Україну зі зброєю в руках, воно ж допоможе їм захищати Україну і в кабінеті. А от цікаво вже, які, чи можна вже говорити от про результати цієї школи? От на певному прикладі, можливо, військовослужбовців, як це допомогло їм вже в чомусь? Ну, перш за все, це особистий розвиток. Це особистісний розвиток, так, дуже серйозний, тому що люди звичайні, ну, їм треба заплатити досить великі кошти для того, щоб потрапити, наприклад, на тренінг, так, того ж там Вача Давтяна, який налаштовував, допомагав налаштовувати систему Прозоро, наприклад, та тощо. А це їм надається безкоштовно. І це, по-перше, знову ж таки, позитивна дискримінація, так, вони ж розуміють, хто з ними працює. І, по-друге, це дійсно допомагає розвинути особистість. І зрозуміти, що вони повернулися до мирного життя, і вони потрібні суспільству, вони потрібні місту. Наприклад, дійсно, підтримка з боку Київської міської державної адміністрації, яка
дуже несподівано велика в нас виявилася. Тобто ми не очікували такої підтримки, щиро вам кажу. І дуже дякую, насправді, за цю підтримку. Тобто оця підтримка, вона, знаєте, дає розуміння хлопцям, що державні структури – це їх друзі. Тобто так, в них є проблеми. Так, багато проблем. Але що разом можна це перемогти. І ви знаєте, у нас от навіть є теза така, що одна з головних тез ворожої пропаганди – це, скажімо так, підрив довіри до державних інституцій. Тобто от вам нічого не дають, тому навіщо ви воювали взагалі за Україну? І коли хлопці інтегруються в цей процес і спілкуються напряму з дуже такими державними службовцями високого рангу, вони розуміють, що в нас попереду дуже таке цікаве майбутнє, просто треба попрацювати над ним. Коли, власне, завершиться навчання і перейдете до практики? Навчання завершиться 1 січня, ну, оця навчальна частина, і вже буде стажування. Скільки триватиме, до речі? 2 місяці. Так. Ну що ж, ми бажаємо вам, щоб всі ваші плани справдилися, щоб всі надії втілилися у життя. Чекатимемо на вас ще у нашій. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії та відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю про те, які дієві програми наразі працюють у столиці для учасників антитерористичної операції, нам розповів активіст Київської спілки ветеранів АТО Антон Колумбет. Ну, а, власне, далі у нас буде маленька пауза, не перемикайте, після якої до нашої студії повернеться колега наша Олександра Роздорожня із зі свіжою добіркою новин СТН, тож залишайтеся у нашій компанії. Мої вітання на годиннику 8 ранку і про всі найважливіші події життя столиці та країни розповімо вам просто зараз. І маємо останні повідомлення зі штабу АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських бійців. З мінометів калібру 120 та 82 міліметри обстрілювали Авдіївку. Пізніше знову ж на Донецькому напрямку з гранатометів різних систем гатили неподалік Опитного та Кам'янки. На Луганському напрямку з мінометів окупанти вели вогонь по Кримському, Балтікошарні та Новозванівці. Під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапила Станиця Луганська. На Маріупольському напрямку з мінометів обстрілювали Широкине та Красногорівку, з озброєння БМП Новогригорівку, Водяне та Талаківку, а з гранатометів Новотроїцьке. По Широкиному вогонь вів ворожий танк, а по Мар'їнці та Новотроїцькому – снайпер. Сьогодні в Україні завершується осінній призов на строкову військову службу. Усього призвали 14 тисяч осіб. Про це на брифінгу повідомила речник Міноборони Оксана Гаврилюк. Вона зазначила, від початку року контракт зі Збройними силами України уклали майже 65 тисяч військовослужбовців, з яких понад 7 тисяч – офіцери. Таким чином, українську армію щомісяця поповнюють близько 6 тисяч контрактників. Кількість військовослужбовців за контрактом планують поступово збільшувати. Подія, на яку очікували майже десятиліття. Захисну арку над четвертим енергоблоком ЧАЕС остаточно встановили. Конструкція завишки 110 метрів, 257 ушир та довжиною 164 метри. Вона надзвичайно громістка і втричі важча за Ейфелеву вежу. На будівництві арки працювали близько 10 тисяч людей з 40 країн. Кошти на спорудження збирали усім світом. За часи незалежності України це найдорожче будівництво. А ще конфай один з найскладніших інженерних проєктів. Нині розробляють схему, за якою проводитимуть демонтаж старого саркофага. Ось нестійкі конструкції, а також ядерне паливо утилізують. Планується зробити до 2023 року. Нове укриття служитиме століття. Експерти говорять, завдяки новому укриттю вже зараз рівень радіоактивності почав падати. І з найбільш забрудненої радіонуклідами ділянки землі зона відчуження перетвориться на безпечне місце. 30 років для того, щоб захистити Київ, Україну і світ від ядерного забруднення. І через 30 років ми з вами знаходимося тут, може, в сотні метрів від четвертого блоку Чорнобильської атомної станції при завершенні історичного будівництва.
Нацбанк планує випуск власних електронних грошей на базі національної платіжної системи «Простір». Про це повідомила керівник проєктів і програм управління стратегії та реформування банківської системи НБУ Юлія Лях. За її словами, зараз аналізується можливість побудувати на базі національної платіжної системи «Простір» інноваційну, високоефективну і гнучку платформу, де буде впроваджено електронну грошову національну одиницю. Цей проєкт вже стартував і розрахований до 2020 року, але його перші результати можна буде побачити вже у 2017-му. Проєкт бюджету та програми економічного і соціального розвитку Києва на 2017 рік показали столичні громаді. Таке відкрите обговорення із жителями міста проводять вже втретє. За словами мера, влада робить це, аби ухвалити кошторис відкрито після публічного обговорення, врахувавши усі зауваження. Це допоможе посилити напрями, які кияни вважають найважливішими для міста. Віталій Клишко наголосив, що столичний бюджет прийдешнього року буде більшим у порівнянні з цьогорічним у межах майже 37 мільярдів гривень. Ми передбачаємо наш бюджет збільшити майже на 10 мільярдів гривень. Велика частина цих коштів, 3,7 мільярда гривень, іде на охорону здоров'я, 2,8 мільярда гривень іде на освіту. Багато галузей, які дуже важливо підтримати, але також хочу ще раз зауважити, велика кількість грошей іде на інфраструктуру міста. І можу говорити відверто, що є тим політиком, які не тільки пропонують, які реалізовує зміни, і ті зміни можуть не тільки почути про них, побачити, відчути всі кияни. Жодних білих халатів і черг до кабінетів. У столиці відкрився перший у Східній Європі пункт безкоштовного та анонімного тестування на ВІЛ у форматі чекпоінту. Це коли можна миттєво отримати результат. У закладі, що тепер працює на Шулявській 5, безкоштовно надають засоби захисту та гігієни. Ще під час тестування фахівці дізнаються про можливі ризики набуття ВІЛ-статусу у людини. Чи то незахищені статеві відносини, чи вживання наркотичних речовин. Все, аби потім правильно надати консультацію та психологічну допомогу. Пункт працює в робочі дні з 9 ранку до 7:30 вечора і в суботу з 11 до 19 години. А для тих, хто не може прийти на тестування самостійно, працює безкоштовна мобільна лабораторія. Для її виїзду необхідно залишити онлайн-заявку. Мы делаем рекламу, которую можно видеть в городе. Мы сейчас запустили новую волну рекламы «Нове захоплення», где, зайдя на сайт, можно увидеть ближайшую локацию для того, чтобы сдать тест по всей Украине. Сайт freehivtest.org.ua – это сайт, который осуществляет информационную поддержку. Київводоканал перевірив якість питної води у столиці. З результатами аналізів вода, що подається у міську розподільну мережу водопостачання, за всіма показниками відповідає нормам. Як повідомили у Київводоканалі, Дніпровська та Деснянська водопровідні станції працюють у штатному режимі, а для очистки питної води, яка надходить у водопровідну мережу, використовують високоефективні реагенти. В столиці на маршрут вийшов другий трамвай польського виробництва ПЕСА. Як і перший такий вагон, він курсуватиме на Борщагівській лінії швидкісного трамваю за маршрутом номер 3, поки лише в години пік. Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбуці заступник голови КМДА Ілляса Гайдак, незабаром на Борщагівці їздитимуть 13 найсучасних трамваїв з низькою підлогою. На цьому в мене все. Свіжу добірку не пропустіть рівно о 9:00. На що цікавого та корисного підготували вам Андрій та Катя, дивіться вже за мить. Вам слово. Що ж, дякуємо тобі, Сашо, за чергову порцію новин. І в нас є до тебе запитання. От ти нещодавно, до речі, вже нам розповідала про те, що в тебе є чотирилапий улюбленець. І от нас дуже цікавить те, що сьогодні, власне, Міжнародний день домашніх тварин. От як ти сьогодні привітаєш його? Чи думала ти про те? От насправді дякую за таку інформацію, бо я не знала, що сьогодні такий день. От. І, мабуть, після роботи зайду в магазин і куплю якихось смаколиків. Смачненьке щось, зиму, що він поласував. І люди люблять смачне, тому обов'язково привітаю свого улюбленця. Обов'язково і ти можеш ще собі купити щось смачненьке, щоб ти разом із ним покуштувала про це. З його святом. Що ж, ми тобі дякуємо за чергову порцію новин. Будемо тепер щось з нетерпінням чекати менш ніж за годину в цій студії. Тож повертайся до нас, буде цікаво і весело. Що ж, до зустрічі. 9. Побачимось. 9.
Ну, а ми ж з Андрієм розпочинаємо нову ефірну годину, яку обіцяємо сповнити позитивом та всілякими цікавинками. Тож у найближчі 30 хвилин ви дізнаєтесь про таке. Погодні аномалії чи дива природи, на що сподіватися мешканцям України цієї днини, дізнаєтесь вже незабаром. Також наша журналістка Анжеліка Сезоненко під час свого прямого включення розповість, як минула ніч у комунальних служб та скільки снігу вдалося вивезти комунальникам за минулу добу. А президент Київського товариства захисту тварин та керівник гостомельського притулку Ася Серпінська, що завітає до нашої студії, вже за лічені хвилини розповість усі подробиці того, як за чотирилапими безхатченками доглядають у притулках та як можна безкоштовно отримати хвостатого друга. Тож, радимо не перемикати. Кожного року, коли киянам випадає сніжна зима, це перетворюється на катастрофу міського масштабу. Принаймні у соціальних мережах, де всю вину містяни звикли перекладати за нерозчищені від снігу вулиці на чиновників та комунальні служби. У той час, як, наприклад, у Філадельфії, за законом відповідальними за розчищення ділянкою є мешканці навколишніх будинків та власники бізнесу, які зобов'язані зробити доріжку без снігу шириною не менше ніж 75 сантиметрів впродовж 6 годин з початку снігопаду. Інакше штраф у розмірі $50 за кожен день, поки не прибраний сніг лежить на тротуарі, їм гарантований. Звісно, у нас подібних штрафів немає, однак комунальники вітають таку ініціативу з боку містян. А от про те, як загалом минула ніч у столиці та скільки снігу було прибрано столичних доріг, вже знає наша Анжеліка Сезоненко. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, привіт тобі, Анжеліко. Розповідай, у якому режимі працювали служби Київавтодору цієї доби та скільки техніки було задіяно. Вітаю, студія. Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Комунальна корпорація «Київавтодор» продовжує очищувати вулиці та шляхопроводи від снігу. Зокрема, у роботі задіяно 259 одиниць снігоприбиральної техніки, а також 51 бригада працівників, які власноруч очищають від снігу тротуари, підземні переходи, а також зупинки громадського транспорту. Я зараз, зокрема, на проспекті Бажана у Дарницькому районі. Біля мене береговий Петро, начальник КПШ у Дарницькому району. Пане Петро, розкажіть, як минула ніч у Дарницькому районі? Доброго ранку всім. Доброго ранку. Ми знаходимося на центральній артерії міста Києва в проспекті Бажана. І сьогодні розповім вам, що ми працювали сьогодні цілодобово. У нас працювало 30 одиниць снігоприбиральної техніки. Це, зокрема, 9 солерозкидувачів, 10 снігоочищувачів, 5 тракторів, які працювали на тротуарах, а також мала малогабаритна техніка, яка працювала по розчистці підходів до зупинок громадського транспорту, також надземних пішохідних переходів. Та зупинка громадського транспорту підходить, щоб люди могли комфортно сісти в автобус і доїхати до роботи. Чи не заважали, власне, припарковані автівки прибирати сніг? Автівки припарковані. У нас Дарницький район є спальним районом, і автівки дуже заважають нам прибирати сніг. Це вони вулиці, такі як Вишняківська, Урлівська, Ахматова, на ніч стають безплатними парковками, і нам це заважає. Коли вони від'їжджають сьогодні днем, ці машини від'їжджають на роботу, ми стараємося цей сніг прибрати, підтягнути його ближче до борта. І також зараз займаємося, допрацюємо зупинки тротуари, зупинки громадського транспорту і працюємо по малоповерховій забудові. Також не забуваємо, що там живуть мешканці району і їм потрібно також комфортно виїжджати і заїжджати до своїх домівок. Що ж, ми сподіваємося, що усі автомобілісти дослухаються до ваших порад і не будуть залишати свої автівки на узбіччях, аби комунальні служби змогли прибирати сніг з столичних автошляхів. Що ж, дякуємо вам. Я нагадаю про ситуацію з прибиранням снігу на столичних шляхах. Нам розповіла наша Анжеліка Сезоненко. Наш ефір триває, ми продовжуємо добіркою свіжих новин. Тож у Києві відбувся круглий стіл з питань оновлення СБУ, ініційований громадською радою, повідомляє прес-служба СБУ. Зокрема, на заході розглядали питання громадського контролю за ефективністю реформ, прозорістю та відкритістю органів державної влади. Загалом представники громадських рад підбили підсумки роботи, визначили форми співпраці та майданчик для постійної комунікації. Присутні ухвалили спільну резолюцію щодо стану громадського контролю за діями органів державної влади та шляхів покращення забезпечення реальної участі громадянського суспільства у здійсненні державою владних повноважень.
Сьогодні у столиці розкажуть, яким чином будуть організовані новорічно-різдвяні святкування, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, на заході презентують програму заходів. Розкажуть, якою буде головна ялинка країни, скільки локацій для святкування відкриють у столиці, які розваги чекатимуть на містян і гостей міста. Прес-конференція пройде за участю заступника голови КМДА Ганни Старостенко та автора проєкту «Folk Ukraine» Ігора Добруцького, який є офіційним організатором головних новорічно-різдвяних святкувань країни. Водіїв та пішоходів закликають бути уважними та обережними на автошляхах столиці, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, у зв'язку із ускладненням погодних умов, налипанням мокрого снігу та ожеледиці, учасників дорожнього руху просять дотримуватися наступних рекомендацій. Безпечної дистанції та швидкості руху, рухатись із увімкненими габаритними вогнями, бути надзвичайно обережними на мостах, естакадах, а також уникати ризикованих маневрів. Пішоходам рекомендується рухатись на тротуарах із обережністю, переходити дорогу тільки в установлених для цього місцях, бути обережними та обачними. Крім цього, у відомстві закликають водіїв за можливості користуватися громадським транспортом та не залишати приватні авто на узбіччях доріг, щоб не заважати прибиранню снігу. Ви можете уявити собі світ без автомобілів? Ні, а от в одному із міст Іспанії не лише пофантазували на цю тему, а й вирішили обгородити цілі квартали від автотранспорту. А все це через те, що Барселона є одним із найбільших гучних міст Європи. Більше 60% її жителів страждають від шуму, а рівень забруднення повітря значно перевищує встановлені норми. Для вирішення цієї проблеми влада почала впроваджувати нову технологію міського простору, мета якої – покращити екологічну ситуацію, а ще зробити життя місцевих жителів більш зручним та зменшити використання автомобілів на 21% протягом наступних 2 років. Реалізувати проєкт вдалося за допомогою суперкварталів, які влаштовані за принципом бджолиних сот. Один подібний суперблок об'єднує 9 кварталів і є наче окремим районом, куди в'їзд громадського та приватного транспорту обмежений, за винятком велосипедистів і міських служб. Зараз суперквартали знаходяться на стадії тестування, та думки мешканців вже розділилися на «за» та «проти». Одні говорять про те, що життя у місті тепер стало комфортнішим, інші ж нарікають на те, що їм постійно доводиться об'їжджати подібні квартали, через що вони тягнуться у заторах і витрачають ще більше палива. А от чи є затори на столичних шляхах та які вулиці слід оминати станом на цю годину, щоб не потрапити у тягнучку, пропоную дізнатися просто зараз. Тож, давайте поглянемо на нашу мапу. З упевненістю можемо сказати про те, що зараз тягнеться південний міст на правий берег. Там утворився затор у 8 балів. Подібна ситуація зараз і на Московському мосту. На правий берег 8 балів показують Яндекс.Пробки. Трохи краща ситуація на мосту Патона. Там на правий берег зараз 6 балів показують Яндекс.Пробки. І міст метро на правий берег рухається не дуже швидко, 5 балів там наразі Яндекс.Пробки показують. Щодо Дарницького мосту, то там рух вільний в обидві сторони, можете спокійно вирушати цією переправою у своїх справах, а краще користуйтеся громадським транспортом, щоб не тягнутися у заторах. Щодо ситуації на автошляхах, 3 бали за повідомленнями Яндекс.Пробки показують нам мапа. І щодо найбільших заторів, то вони утворилися наразі на проспекті Леся Курбаса. Там швидкість потоку наразі складає 5 кілометрів за годину. Вижгородська вулиця тягнеться, проспект Степани Бандери та Броварський проспект. Там швидкість руху автомобілів 10 кілометрів за годину. Також не поспішає і Брест-Литовське шосе, проспект Перемоги та вулиця Академіка Вільямса. Можете застрягнути у тягнучці, якщо поїдете проспектом Генерала Ватутіна, вулицею Теодора Драйзера та по Вітрофлотським проспектом. Також є ускладнення для руху водіїв на Голосіївському проспекті, вулиці Народного ополчення та вулиці Стеценка. Не поспішає і вулиця Маршала Гречка та вулиця Мельникова. Там 12 кілометрів швидкість потоку наразі. Щодо дорожньо-транспортних пригод, зараз їх уже 7 трапилося у столиці. Давайте не будемо збільшувати цю сумну статистику, будьте уважними та обережними. І ми запрошуємо подорожувати вас далі нашим ефіром, бо ж ми маємо ще безліч для вас корисної та актуальної інформації. Залишайтесь у нашій компанії, у нас заторів точно не буває.
Дружба тварин та людей подекуди вражає. Варто сказати, що часто домашні улюбленці демонструють таку вірність та відданість своїм господарям, що це навіть неможливо пояснити. Так, нещодавно інтернет облетіла історія про те, як в США пес породи хаскі на ім'я Зендер зумів розшукати посеред ночі свого господаря, котрий перебував у лікарні. Варто зазначити, що медичний заклад знаходиться на відстані 3,5 кілометрів від дому. Історія розпочалась 5 років тому, коли Джон Долан взяв з притулку собаку хаскі. Пес так прив'язався до господаря, що постійно знаходився поруч. А після того, як чоловіка забрали до лікарні, чотирилапий довго і сумно блукав по будинку і згодом втік. Посеред ночі його знайшла медсестра клініки, а господар був дуже здивований, оскільки Зандер не уявляв, куди забрали його власника. Про те, як зробити так, щоб не лише чотирилапі виявляли вірність, а й люди не кидали їх на призволяще, запитували у киян та гостей міста наша колега Олександра Литинська. Як відзначають зоозахисники, немає чистокровних бездомних собак, які існують протягом століть. Чотирилапі безхатченки в Україні – це колишні домашні улюбленці, яких викинули на вулицю, або їхні нащадки. У День домашніх тварин ми запитаємо, які зміни мають відбутися, щоб вуличні котики і собачки отримали дім і господаря. Дело в том, что у меня аллергия на животных. Ну, конечно, за бездомных надо заботиться, потому что, ну, некрасиво, когда оно. Был я в Европе, там совсем такого нет. Да, надо об этом заботиться, потому что оно реально неприятно есть. Смотришь на это животное, оно жалкое, бедное, там лежит, ему холодно, и оно голодное. Люди, забирайте животных с улицы, потому что они тоже как бы чувствуют это все. Это все зависит от нашей влады. А людина не может сделать, людина хочет, но не может. От у мене був такий випадок, нещодавно мій син, 14-літній, знайшов і своїм однокласником троє котеня закинутих у лісі, коли ще влітку. Вони не знали, що з ним робити. Вони поїхали на базар, поїхали, їм люди дали коробки, вони не знали, кажуть, ми не можемо їх викинути, нам їм жалко, мамо, куди нам їх діти? Мусили просто двоє суток, щоб якось люди порозбирали. А нема притулку, був би притулок віддали. Державне якесь підприємство або приватне, ну таке, щоб з державних коштів виділялись кошти на те, щоб за тваринами доглядати. Тому що як це волонтери? Скільки ці волонтерів? Вони що? Ну, ж не безкінечні ті волонтери. Де вони наберуться? Що якийсь п'яний мужик такий на підпитку? Каже, у мене є цей цуценя. Візьміть собі цуценя. Я кажу, скільки? Він каже, 100 гривень я взяв. Це дуже складна справа. Як важко зробити, щоб бездомні ніде не гуляли і не дратували нікого. Щоб країна була на іншому рівні економічного розвитку, щоб так кожен міг це зробити. А зрештою, любов треба. Це повинні принаймні між твариною на вулиці і якимось господарем, який її взяв, має бути якийсь транзитний пункт, ну, якийсь там притулок. Зараз навіть є якісь там вебсайти з переліком там тварин. Комусь треба кіт, комусь там великий пес, комусь маленький. Мені здається, це тільки якась там просто самосвідомість, якась соціальна реклама. Хоча в мене є там багато знайомих, які більше схильні допомагати там безпритульним, ну, чи якимось от з цієї категорії тваринам, ніж там собі купити якусь неймовірно дорогу там чихуахуа чи йорка. У мене саме два кота, так що і сьогодні завтра собаку привезуть, і що. Прежде всього, нужно вообще любить животных. А щоб забрати з вулиці, нужно иметь таку большую-большую любовь. Животное, я думаю, всегда отблагодарит. Всупереч закостенілому стереотипу, що кішка гуляє сама по собі, насправді бездомним тваринам потрібні увага, любов і тепла оселя. Особливо зараз, коли на вулиці холодно і зимньо. Кожного року 30 листопада у різних країнах світу відзначають Міжнародний день домашніх тварин. Ну, як відзначають? Хтось з власників у цей день дозволяє своїм домашнім вихованцям робити все, що раніше заборонялося. Гризти меблі, кататися на шторах чи навіть їсти зі столу. Хтось іде разом з домашнім улюбленцем у спеціалізований салон краси. Інший купує для свого хвостатого та волохатого друга величезну кількість улюбленої смакоти. Ми теж вирішили доєднатися до цього святкування і згадати сьогодні про тих братів наших менших,
котрі лише мріють про домівку. Про умови утримання безпритульних тварин та про те, як взяти чотирилапого друга з притулку, ми поговоримо з президентом Київського товариства захисту тварин, керівником Гостомельського притулку Асою Серпінською. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Насамперед, нас цікавить ось таке запитання. Буквально відомо, що от цього року, саме влітку, столичні волонтери вирішили порахувати безпритульних тварин, після чого внесли їх фото і певні відомості про них в таку от загальну базу. Чи потрібна така база для України і для столиці загалом, на вашу думку? Безумовно. Безумовно. Коли ми приступаємо до вирішення якоїсь проблеми, треба мати якісь вихідні дані. Усі ці попередні роки, десятиліття, київська влада і взагалі влада в інших містах вирішувала цю проблему або робила вигляд, що вирішує цю проблему, не знаючи, скільки в місті безпритульних тварин, скільки в місті тварин, які належать власникам. Не маючи ніякої інформації, просто банально відстрілювали чи труїли. А от як на вашу думку, як безпритульних тварин, думаючи, що цим вони вирішать проблему. А от як на вашу думку, як можна вирішити цю проблему? Які от насамперед дії, як повинно проблема? Це вирішуватись на сьогодні? От ваша думка з цього приводу? Незважаючи на те, що зовні здається, що ну що тут такого складного? Ну, якісь там собачки, ну якісь там котики. Це дуже складна проблема і дуже багатогранна проблема. Тут і соціальна сторона, і економічна сторона, і моральна сторона, і екологічна сторона. Тому легковажно не можна підходити до цієї проблеми. Те, що ми попередні роки тільки працювали з тими собачками, котиками, які вже бездомні, це була велика наша помилка і відсутність просто європейського досвіду. Так. Про що свідчить європейський досвід? Треба більше працювати не з тими тваринами, які вже безпритульні. Опинилися на вулиці. Треба подумати і працювати з тими тваринами, які завтра стануть безпритульні. Угу. Тобто ці тварини зараз іще знаходяться у квартирах, у будинках. Вони ще, може, не народжені, не розплоджені агресивними заводчиками. Вони ще не викинуті з пташиних ринків. Вони ще не завезені на київські базари селянами із області і так далі. Тобто працювати треба з людьми? Так. Працювати треба з людьми. Ця проблема створена не тваринами, вона створена людьми. І працювати треба з людьми. Отже, вирішення проблеми в підвищенні відповідальності людей за своїх домашніх тварин. Від того моменту, як ти його взяв, і до того моменту, коли його наступить останній день. Ну, натуральна природня смерть. А от щодо європейських інновацій, можливо, щодо вирішення цієї проблеми або методів, що ми можемо прийняти в Україні і, зокрема, в Києві від закордонних, до прикладу? Інновація основна складається в тому, провести? Що в цивілізованих країнах нікому в голову не прийде викинути тварину на вулицю. Чи то цуценя, чи то доросла собака. Просто не прийде в голову. По багатьом причинам. Люди знають, що будуть жорстко наказані. Там закони не тільки приймаються, як у нас, але ще й виконуються. Якщо ти викинув собаку або цуценя і думаєш, що ніхто не знає, ніхто не бачить, ні. Навіть сусіди, навіть перехожі донесуть, будуть знати. Тим більше, що в цивілізованих країнах домашні тварини фактично 100% зареєстровані і чіповані. Угу. І завжди можна, просканувавши цю тварину, вияснити, чия це тварина, знайти власника за адресою і так далі. А от як у нас цікаво, якщо, наприклад, людина от побачила безпритульну тварину на вулиці, який повинен бути алгоритм її дій, і куди вона, як вона може звернутися, щоб її взяли під опіку? Все це залежить, по-перше, від людини. Одні проходять просто повз цю тварину, навіть не звертаючи увагу. Інші зупиняться, скажуть, ой, як жалко, підуть далі. Інші піднімуть цю тварину і заберуть додому, відігріють, а потім вже будуть думати, куди її прилаштувати чи заставити в себе.
Більшість, знаєте, що робить? Подивиться на ту тваринку, іде додому, сідає за комп'ютер і в інтернеті шукає, а кому позвонити, щоб перекласти на нього цю проблему. Люди думають, що в Україні, в Києві, тим більше в столиці, існує якась служба, яка зараз вийде і допоможе цій тварині. А допомагати потрібно не тільки тому, що тварина опинилася на вулиці. Це ЧП в Німеччині, або в Франції, або в Англії. Це ЧП. У нас це звичайне явище. Але коли вже тварина збита транспортом, лежить, кістки стирчать, кров тече, або цуценятка маленькі викинуті, або в контейнері знайшли мішечок з новонародженими. В таких ситуаціях повинна бути дійсно, повинна бути служба, яка приїде і вирішить ту ситуацію. Чи це повинна бути зоополіція, чи це повинна бути швидка допомога, зоодопомога. Але це вже назріло. Це назріло і перезріло. Без цього місто не буде цивілізованим, місто не буде європейським. А щодо притулку саме? Це залежить саме зараз від рівня того, наскільки наше суспільство є громадським. Громадське суспільство відрізняється тим, що кожен знає, що від нього залежить. Від нього залежить, він може, він повинен. А в нас менталітет такий, що або проходимо мимо, а що я можу зробити? Або позвонимо і комусь сповістимо, а нема кому сповіщати. Понятно, до речі, а розкажіть, як часто до притулку потрапляють, наприклад, загублені тварини? Тому що не те, що вона потрапила на вулицю випадково або загубилася, як тоді бути? По-перше, притулки є різні. Є притулки муніципальні, громадські і приватні. Фактично, щодо вашого, наприклад, потрапляють до вашого притулку загублені дуже тваринки? Рідко. Дуже рідко, тому що в нашому притулку немає евтаназії, скажімо так. І у нас тварини живуть все своє життя. Може, це і не дуже раціонально, бо більшість притулків у цивілізованих країнах не тримають тварину все життя. Наприклад, варшавський притулок, 4 тисячі тварин попадає в рік, і 4 тисячі тварин адаптуються в нові сім'ї. У нас ніхто, ну, дуже мало людей, які беруть із притулку тварину. Як? Розкажіть про те, як взяти тварину. А тому місце не звільняється. Щоб взяти нову тварину, потрібно місце. Притулок може бути переповнений за 3 дні, якщо я буду забирати всіх. От зараз ті глядачі, які нас дивляться, якщо вони захочуть приїхати до вас в притулку, як вони можуть взяти цю тваринку до себе додому? В будь-який день. З 8 до 18, але зараз зима, вже о 16 вже темно, важко буде вибрати ту тваринку. Хоча є фотографії тварин на сайті, на фотогалереї. Приїжджайте в будь-який час. Треба мати з собою документи, паспорт, хоча б, щоб ми бачили, що це за людина. По-перше, ми проводимо бесіду з людиною, ми вияснюємо, що за людина, які умови, яка сім'я, де живе, які будуть умови для цієї тварини, яку роботу буде виконувати ця тварина, чи вона буде служити, чи вона буде просто компаньйоном, чи є маленькі діти, які можуть її просто по своїй дитячій там грі десь її те котенятко придушити, чи там схватить за хвіст, а вона гаркне на нього або укусить. Все, тваринка винувата, її виженуть. Після цього людина вибирає. Людина ходить, вибирає. Велика площа, майже 1000 тварин, це 800 собак і 200 котів. Всі добре доглянуті, всі ситі. Ми все літо ми готуємося до зими. Тому наші будки відремонтовані, набиті соломою, занавішені занавісочками. Харчі заготовлені, дякуючи КМДА. Хочу наразі подякувати КМДА. Цього року вони дали нам допомогу. Ми змогли купити крупу, ми змогли купити сухі корми, ми змогли купити субпродукти, медикаменти для тварин. Тому ми зиму зустрічаємо на готові. У нас тепло, сухо і ситно. Пані, що ж, ми дякуємо вам. Дякуємо вам. Сподіваємося, що після цього ефіру всі наші глядачі зараз схопляться і підуть брати собі тваринку додому і святкуватимуть вже з нею міжнародний день домашніх тварин. Я впевнений, що обов'язково всі ваші підопічні обов'язково знайдуть собі затишну домівку і люблячих господарів. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була президент Київського товариства захисту тварин, керівник Гостомельського притулку Ася Серпінська.
Ранок по-київськи триває ось такими за такими цікавими розмовами та актуальними новинами. Непомітно промайнула і більша частина нашої програми. Однак на цьому ми зупинятися не збираємось, адже ми завжди працюємо для того, аби ваш початок дня був вдалим і інформаційним. Отож, наступні 30 хвилин поговоримо про таке. Як кияни зможуть стати миколайчиками для наших військових та дітей, які мешкають у зоні АТО, та загалом про цей волонтерський рух вже незабаром у своєму включенні, повідомить наша журналістка Анжеліка Сезоненко. А далі з нагоди Всесвітнього дня захисту інформації до нашої студії ми запросили першого заступника начальника департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександра Гримчака про те, як захистити свої особисті дані, дізнаєтесь відразу по 8-й годині. Отож, радимо не перемикати. Доброго, чудового, прекрасного та неймовірного раночку усім, хто починає його у нашій компанії. Я впевнена, що у кожного цей день буде саме такий, адже сьогодні свої офіційні права осінь передає зимі. А це означає, що ми стали ще на крок ближче до нового року. Та зараз це йтиметься не про це, а про події минульщини. Отож, саме 30 листопада 1835 року народився американський письменник, гуморист, сатирик, публіцист та видавець Марк Твен. Звісно, говорити про найвідомі його роботи, зокрема про пригоди Тома Сойера та Гекельбері Фіна, ми не будемо. А натомість хотілося б згадати цікаві факти життя поета. А таких в його біографії є нещисленна кількість. От, до прикладу, виявляється, що за життя Марк Твен і Нікола Тесла довгий час товаришували, проводячи довгі години у лабораторії великого вченого. Саме звідси пішло втілення ідей Твена про подорожі у часі у знаменитій книзі «Янки з Коннектикуту при дворі короля Артура». І крім того, Марк Твен навіть мав запатентований винахід. Він винайшов нову поліпшену модель підтяжок для штанів. Тож не дарма говорять, що талановита людина талановита у всьому. Ну а ми від подій історичних переходимо до новин сьогодення. Тож, очільник Києва Віталій Кличко представив бюджет столиці на 2017 рік, повідомляє прес-служба КМДА. Посадовець зазначив, що бюджет столиці на наступний рік планують збільшити у порівнянні із цьогорічним на 10 мільйонів гривень. За його словами, влада міста планує ухвалити бюджет столиці відкрито після публічного обговорення, щоб виконання головного фінансового документу було під контролем киян. Київський міський голова зазначив, що незважаючи на державну субвенцію, столична влада закладає додаткові фінансування на охорону здоров'я та освіту. 1 грудня проєкт бюджету Києва розглянуть депутати, які теж вноситимуть свої зауваження та пропозиції. Крім того, мер столиці розповів, що столична влада не тільки презентує свої плани, а й звітує за результатами їх виконання. У столиці за минулу добу використано майже 1000 тонн солі та піску для посипання доріг, повідомляє прес-служба комунальної корпорації «Київавтодор». Насамперед, комунальники здійснювали обробку спусків і підйомів, де може виникнути ускладнення руху київських мостів та магістральних доріг. У відомстві зазначають, що до роботи задіяно майже 260 одиниць спеціалізованої снігоприбиральної техніки. Також бригади зручного прибирання працюють у посиленому режимі, щоб забезпечити безпечне пересування пішоходів, очищаючи від снігу підходи до пішохідних переходів, зупинки громадського транспорту та тротуари. Крім цього, балансоутримувачі території нагадують про необхідність вчасного прибирання в період інтенсивних снігопадів. В інакшому разі штрафні санкції можуть сягати 1700 гривень. У столичному сквері на Прорізній завершено капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення, повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київміськсвітло». Зокрема, в обох частинах скверу фахівці демонтували застарілу зношену мережу та проклали кабельну каналізацію, які проходять оновлені кабелі живлення. У відомстві зазначають, що це покращить функціональність мережі зовнішнього освітлення. І загалом, крім цього, комунальники встановили майже 50 опор з декоративними світильниками, стиль яких гармонує із архітектурною історією історичною частиною міста. Працівники підприємства також провели капітальний ремонт освітлення на вулиці Прорізній, замінено кабелі живлення, відновлено тросову мережу, старі опори замінено на нові, оцинковані металеві. Вони більш стійкі до корозії, а тому не потребують постійного захисту. У столиці відбулось відкриття турніру з футзалу, присвяченого 25-й річниці Збройних сил України, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Зокрема, у змаганнях візьмуть участь 12 команд, серед яких є представники вищої військових навчальних закладів, Міністерства оборони України, інших військових формувань, правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб України. Крім цього, вперше у цих змаганнях візьме участь команда з Української військово-медичної академії. Команда-переможець буде нагороджена кубком медалі.
медалями та дипломом Міністерства оборони України. Спеціальними призами буде нагороджено й інших учасників, які відзначаться на турнірі. Упевнена, що кожен з вас хоча б раз в житті використовував сірники для прийняття того чи іншого рішення. До прикладу, хто витягне короткого сірника, той і митиме посуд або прибиратиме у квартирі. А ще за допомогою сірників можна отримувати відповідь на запитання, яке хвилює саме вас. Для цього достатньо взяти нову сірникову коробку, затиснути її в кулак та подумки проговорити запитання. Далі покласти її до кишені на 10-15 хвилин, після чого дістати одного сірника і підпалити його. Якщо згоряє чи він відхилиться вліво, відповідь негативна, вправо – позитивна. А якщо спалахнув, але не загорівся, вирішення питання необхідно відкласти. А ще сірники стануть у нагоді тим, хто вже зараз хоче дізнатися, любить їх кохана людина чи ні. Оскільки ромашку зараз знайти складно, берете два сірника, ставите їх вертикально у воскову свічку і підпалюєте. Якщо у процесі горіння вони схилилися один до одного, почуття взаємні. Якщо відхилилися, над взаємністю ще доведеться попрацювати. А якщо ж подібними ритуалами і ворожіннями займатися не хочете, то можете просто переглянути наш достовірний гороскоп від ранку по-київськи. Наші астрологи і так про все вам повідомлять. Овни. Сьогодні зорі прогнозують вам напружений день. Ви перебуватимете у вирі подій, спробуйте не відволікатись на другорядне і впоратись з найголовнішими справами. Тільці, поміркованість сьогодні стане вам у нагоді. Намагайтесь спочатку розібратися в ситуації, а потім робити висновки. Розсудливі рішення принесуть вам повагу оточуючих. Близнюки, сьогодні ви будете сповненими енергії та завзяття. Ви за виграшки впораєтесь купою марудних справ, що тривалий час відкладали на потім. Раки, прекрасний день для амурних стосунків. На вас чекає безліч романтичних сюрпризів. Якщо у вас є якісь непорозуміння з коханими, то зорі радять усе їм пробачити. З часом ви про це не пошкодуєте. Леви, ваша старанність та відповідальність уже стали зразком для оточуючих. Сьогодні ви зможете насолодитись визнанням у керівництва та повагою колег. Можливі грошові надходження. Діви, небесні світила рекомендують вам виявити твердість у професійних питаннях. Навіть якщо ваші співробітники спочатку вас не розуміють, згодом вони визнають, що правда за вами. Терези, сьогодні вдалий день для укладання договорів та вирішення усіх питань з документацією. Всі угоди, які будуть підписані у цей день, принесуть вам згодом значні статки. Скорпіони, сьогодні вдалий час, аби розпочати робити щось незвичайне, але давно омріяне. Ваші вчинки спочатку викличуть здивування у близьких, проте згодом принесуть вам славу. Стрільці, зорі радять вам сьогодні продемонструвати витримку і не реагувати бурхливо на життєві сюрпризи. Насправді всі зміни несуть вам поліпшення у справах. Козероги, на вас чекають несподівані спокусливі пропозиції в роботі. Погоджуйтесь, адже це саме ті обрії, про які ви вже давно мріяли. Водолії, цей день найліпше провести з користю не для себе, а для оточуючих. Усі благочинні справи, започатковані сьогодні, повернуться до вас сторицею. Риби, сьогодні варто полишити усі справи і добре відпочити. Незабаром на вас чекають великі звершення, тож бережіть і примножуйте свої сили. Ці відкрили перший у Східній Європі пункт безкоштовного та анонімного тестування на ВІЛ, де результати можна отримати миттєво. Крім цього, у закладі безкоштовно надають засоби захисту та гігієни. А також немає черг. Детальніше дізнаєтесь із нашого сюжету. Про свій позитивний статус Юрій дізнався 9 років тому. Нині ж як соцпрацівник допомагає іншим людям, яких також торкнулась проблема ВІЛ. Переконує, що життя на статусі не закінчується та закликає проходити тестування. Єдинна можливість узнати о своєму ВІЛ-статусі – це прийти тест на ВІЛ. І на сьогоднішній день основний путь передачі – це половий. Тобто, ті люди, які думають, що я не такий, і мене це не стосується, це стосується всіх на сьогоднішній день. Пройти тест на ВІЛ віднині можна і на Шулявській 5. Тут відкрився перший у Східній Європі пункт тестування у форматі чекпоінту.
Безкоштовно, швидко та, головне, конфіденційно. У столичному сучасному чекпоінті можна пройти тест на ВІЛ і вже за 15 хвилин отримати результат. Ще під час тестування фахівці дізнаються про можливі ризики набуття ВІЛ-статусу у людини. Чи то незахищені статеві відносини, чи вживання наркотичних речовин. Все, аби потім правильно надати консультацію та психологічну допомогу. Так виглядає негативний результат тестування. Як ви бачите, тест-полоска спрацьовує полоска контролю. Вона сповіщає мені, консультанту, що ця полоска адекватна, що вона фактично спрацювала. Так виглядає позитивний результат тестування на ВІЛ-інфекцію. Як ви бачите, спрацювала контрольна полоса, яка показала, що тест спрацював, але у цієї людини є антитіла до ВІЛ-інфекції. Тут не зустрінеш лікарів у білих халатах та метрові черги на тестування. В пункті працюють лише представники співтовариства та для кожного – з 9 ранку до 7 вечора. Мы делаем рекламу, которую можно видеть в городе. Мы сейчас запустили новую волну рекламы «Нове захоплення», где, зайдя на сайт, можно увидеть ближайшую локацию для того, чтобы сдать тест по всей Украине. Сайт freehivtest.org.ua – это сайт, который осуществляет информационную поддержку. І щодня дедалі більше охочих приходять до пункту, аби пройти тестування на ВІЛ. Скористався можливістю і заступник голови КМДА. На сьогоднішній день СНІ – це не вирок є. На сьогоднішній день люди, які знають про свій позитивний статус, можуть вести абсолютно нормальне соціальне життя, отримувати лікування і бути активним членом суспільства. Нині у столиці майже 12 тисяч офіційно зареєстрованих осіб з позитивним статусом. Ще вдвічі більше людей схильні до інфікування, зазначають в КМДА. В Києві орієнтовно до 24 тисяч є можливо бути людей, інфікованих ВІЛ-СНІДом. Тому наше завдання якраз через такого роду пункти, через такого роду тести виявити цих людей для того, щоб їх своєчасно взяти на лікування. Для тих, хто не може прийти на тестування самостійно, працює безкоштовна мобільна лабораторія. Для її виїзду необхідно залишити онлайн-заявку. Якщо ж поглянути на календар, то можна зробити висновок, що не так вже й багато часу залишилось до одного із найулюбленіших дитячих свят – День Святого Миколая. Він дарує малечі посмішку та радість, виховує почуття небайдужості і чемності. Але погодьтесь, що і для дорослих це свято є особливим та символічним. Адже у цей день кожен може поринути у дитинство і пригадати, як колись маленьким писав листи доброму чарівникові, а потім намагався не заснути і не пропустити той момент, коли Миколай постукає у двері. І без сумніву, це саме те свято, яке кожен повинен відзначати і отримати від цього лише задоволення. Саме тому волонтерський рух «Безкоштовні курси української мови» закликає киян стати миколайчиками для наших військових та дітей, які мешкають у зоні АТО. Детальніше про це знає наша журналістка Анжеліка Сезоненко. Вона вже перебуває з нами на прямому зв'язочку. Тож, Анжеліко, доброго ранку тобі. Що ж розповідає, яким чином кияни можуть доєднатися до цього волонтерського руху? Вітаю, студія. Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Дійсно, в ніч на 19 грудня усі діти отримують під подушку подаруночки від Миколайчика. А наші військові, які знаходяться в зоні АТО, також потребують підтримки. А також дітки, які перебувають у зоні АТО, хочуть отримати і смаколики, і подаруночки. Для цього волонтери збирають речі та подарунки і шукають помічників. Як саме ви можете передати і долучитися до цієї акції, розповість волонтер Христина Сударенко. Доброго ранку вам, пані Христино. Ми вже третій рік їздимо туди на схід, відвозимо всі подарунки, приймаємо абсолютно все. У нас дітки від 5 до 16 років, збираємо шкарпетки, бо в цьому є потреба, в спідній білизні, в іграшках, цукерках, у фруктах. Також ми передаємо книжки українською мовою дитячі, бо там є така нестача. І для військових, звичайно, листівки, подарунки, так само, будь-які речі, які ви будете вважати за потрібне. У нас є декілька точок збору, це метро Хрещатик, це метро Лів Обережна, це метро Оболонь до нас доєдналося, вчора до нас доєдналося метро Печерська, це ресторан Шинок, кому буде зручно, і метро Житомирська. Ну і по всій Україні ми також приймаємо посилки новою поштою, можна на нас відправляти, у нас це є на офіційній сторінці в Фейсбуці і на нашому сайті.
Ви сказали про те, що точки є біля метро чи в самому метро. Куди нести подаруночки для дітей? У нас є телефони координаторів, це мається на увазі, що ми приймаємо біля цього метро. Тобто ми підбіжимо, заберемо, під'їдемо. Головне, щоб люди несли і допомагали. Це може бути наймаленька листівочка, підписана просто до невідомого воїна чи невідомої дитинки з побажанням всього найкращого і... Ну, я не знаю, можливо, мандаринка чи цукерка. Контактні телефони шукайте на сторінці у Фейсбуці або на сайті. Ну і, власне, до якого числа, давайте скажемо, до якого числа будете приймати ці подаруночки, щоб вже точно наші кияни знали, куди нести? Так, до 17 грудня ми будемо приймати, до самого-самого вечора, бо 18-го ми вже будемо виїжджати. Ще, напевно, ми зробимо один якийсь такий... точку збору однієї дати, знаєте, як, можливо, аукціон чи щось таке, щоб люди могли прийти і просто там вже або грошима пожертвувати, або принести. Можливо, це будуть виступати письменники, можливо, музики. Ну, щоб людям також киянам було це цікаво. Що ж, дякуємо вам. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Анжеліка Сезоненко, яка розповіла про те, що у волонтерський рух «Безкоштовні курси української мови» закликає киян стати миколайчиками для наших військових та дітей, які мешкають у зоні АТО. Щороку 30 листопада по всьому світу відзначається Міжнародний день захисту інформації. Ініціатором його появи стала Асоціація комп'ютерного обладнання США, яка вирішила нагадати всім користувачам персональних електронних помічників про необхідність захисту всіх особистих даних. Вперше це свято відзначили у 1988 році, і поштовхом до цього стала епідемія комп'ютерного черв'яка, що одержав назву за іменем свого творця Морріса. Саме тоді фахівці замислились про необхідність вживання заходів для інформації безпеки. Отож, з нагоди цієї дати про діяльність департаменту кіберполіції у столиці та про те, як убезпечити себе від інтернет-шахрайств, ми поговоримо з першим заступником начальника департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександром Гримчаком. Він вже завітав до нашої студії. Доброго вам ранку. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І найперше хочете згадати про те, що кіберполіція як підрозділ була створена ще у 2015 році. Чим це було зумовлено і які умови часу цьому посприяли? Ну, ви всі знаєте, що кіберзлочинність зростає і поряд з ним і зростають ті технології, тому було необхідно. Тобто та чисельність, яка була налічувала в нашому підрозділі, не відповідала сьогоденню, і необхідно було внести зміни. Нас було збільшено вдвічі. Був створений, оголошено був набір. В той набір десь було близько 7 тисяч людей, з них було обрано лише близько 100 чоловік до наших лав. В чому на сьогодні от полягає основні завдання діяльності цього підрозділу? Ну, перш за все, це протидія і попередження злочинів. У нас є такі основні напрямки в нашій діяльності – це шахрайство в мережі. Протиправний контент – це дитяча порнографія, піратство в мережі, банківське направлення та злочини, які вчиняються в сфері високих технологій – це DDoS-атаки, кібератаки, спам, розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. До речі, от цікаво також, чи схожі функції виконує кіберполіція, власне, зі Службою безпеки України? Чи ви співпрацюєте з цим органом? Ми тісно з ними співпрацюємо. Без співпраці, ви знаєте, що злочинність не побороти, як кажуть, але зовсім інші функції. СБУ займається лише кібершпигунство, кібертероризм, захист від об'єктів інфраструктури, від атак. А ми займаємося лише тими злочинами, які всередині держави. Ми допомагаємо громадянам. Власне, щодо структури хотілося б ще трохи поговорити. Які фахівці входять до вашого підрозділу і чим вони займаються? Департамент налічує 8 управлінь по Україні. В кожній області є відділи. В департаменті створено взагалі за своєю суттю інші відділи, які, наприклад, такі управління, як управління інформаційних технологій та програмування. Туди були набрані фахівці з високими знаннями в цій сфері. Був дуже жорстокий такий відбір. Там реально ми набрали таких сильних фахівців.
Також, от, власне, хочеться запитати, яким чином ви обирали таких фахівців, адже справді це повинні бути люди з бездоганною репутацією, володіти певними знаннями в комп'ютерній галузі. От, яким чином, на які критерії насамперед звертали увагу? Як я вже казав, що був оголошений набір, і був цілий перелік вимог, які повинні були, це знання англійської мови. Що стосується IT-фахівців, ті, як спецагентів, як так називають, то там були розроблені спеціальні тести, де можна було відібрати тих працівників, які дійсно розбираються в цій сфері. Чи проводились додаткові навчання, може, якимось більш конкретним? Реформування і набір у нас зайняв десь біля року. Угу. Тобто, і, в принципі, ми набрали тих фахівців, які вже працювали в IT-сфері. Можна сказати, навіть набрали тих бивших хакерів, які перейшли на нашу сторону і почали нам допомагати, скажімо так. Також хочеться от вже дізнатися, яким чином взагалі от працівники департаменту кіберполіції розкривають злочини, наскільки це тривалий і вимогливий процес? Завдяки співпраці з нашими колегами інших країн ми отримуємо дуже багато інформації. Це перше. По-друге, це накопичення інформації та її аналіз, обробка з використанням спеціальних програмних комплексів. Це отримання від державних установ, фізичних осіб, юридичних осіб інформації, на які ми повинні вже реагувати. І таким чином ми і діємо. І керуємося дійсно законодавством. Яка це може бути інформація, до речі? Інформація звичайна про вчинений злочин. Угу. Нічого тут такого складного немає. До речі, якщо поговорити про результати, які вже можна назвати успішні відкриття, скажімо так, за останній буквально період часу? Про це можна говорити дуже багато і дуже довго. В кожному підрозділі наші хлопці супроводжують кримінальне провадження, де викрито групи осіб там, по напрямку шахрайства, по напрямку банківської діяльності. От сьогодні проводиться реалізація спільно з Європолом. Але я просто подробиці не можу зараз сказати, бо є таке поняття, як тайне слідство, тому всім буде відомо там буквально через пару годин вже в ефірі, я думаю, може. Хочеться до конкретних порад, як убезпечити себе від... Що порадити нашим громадянам, просто на що потрібно звертати увагу, перші ознаки буквально шахрайства? Також про це можна дуже довго говорити. Я вам просто пораджу, перш за все, це такі самі основні експерти, це використання ліцензійного програмного забезпечення, обов'язково оновлювати, обов'язково використовувати антивірусні програми. І при спілкуванні треба вибрати соціальну мережу. В кожній соціальній мережі є свої правила. Ви повинні з ними ознайомитись, перш за все. Де зберігається ця інформація, яку ви викладаєте? Там, де ми зазвичай просто ставимо галочку, я погоджуюся і не читаємо взагалі нічого. Я зараз скажу. Були такі випадки, що просто при обміні інформації, наприклад, вам приходить відеоролик, і до того відеоролику можна було прикріпити просто шкідливе програмне забезпечення, яке могло б одразу вражає вашу систему, і можна або заблокувати ваш комп'ютер, або просто отримати всі ваші дані, які знаходяться на комп'ютері. Тобто тут треба вибирати, з ким спілкуєтесь і як спілкуєтесь. Якщо, наприклад, ще людина запідозрила такі ознаки, яким чином можна посприяти розвитку слідства і яким чином їй звернутися саме до вас і як ви реагуєте на ці ситуації? Ми розробили форму зворотнього зв'язку на нашому сайті www.cybercrime.gov.ua, де в режимі реального часу можна до нас звернутися, подати заявку, наші працівники ефективно на це відреагують. І так само про ці поради ви можете побачити у нас на сайті. Там все повністю чітко все розписано. Угу. Добре, дякуємо вам. Я ж нагадаю, що дякуємо, що завітали до нас і відповіли на усі наші запитання. Справді було корисно послухати. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був перший заступник начальника департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександр Гримчак, який розповів про діяльність цієї структури та про те, як убезпечити свої дані від інтернет-шахрайства. І традиційно у цій порі ми вже готові передати слово нашій колезі Олександрі Роздорожній. Вона вже має для вас свіжу добірку новин. Отож, далі СТН.
Моє вітання про головні новини цього ранку розповім просто зараз і традиційно почнемо з подій на Донбасі. Минулої доби у зоні АТО російсько-окупаційні війська понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських бійців. З мінометів калібру 120 та 82 міліметри обстрілювали Авдіївку. Пізніше знову ж на Донецькому напрямку з гранатометів різних систем гатили неподалік Опетного та Кам'янки. На Луганському напрямку з мінометів окупанти вели вогонь по Кримському, Балтіко-Шарському та Новозванівці. Під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапила Станиця Луганська. На Маріупольському напрямку з мінометів обстрілювали Широкине та Красногорівку, з озброєння БМП Новогригорівку, Водяне та Талаківку, а з гранатометів Новотроїцьке. По Широкиному вогонь вів ворожий танк, а по Мар'їнці та Новотроїцькому – снайпер. З початку антитерористичної операції на сході країни військовослужбовці отримали майже 148 мільйонів гривень грошової винагороди, з яких більше 6 мільйонів – з виконання бойових завдань у складі підрозділу. Про це повідомила речник Міністерства оборони Оксана Гаврилюк. Також вона зазначила, що з початку проведення АТО 31 тисяча військових та працівників Збройних сил отримали відзнаки, а майже 12 тисяч осіб – державні нагороди. Також, за словами Гаврилюк, цього року групи цивільно-військового співробітництва супроводжували до місць призначення майже 2300 тонн гуманітарної допомоги. Арку над четвертим енергоблоком ЧАЕС встановили. Завершився непростий процес насування об'єкта укриття. Він без перебільшення унікальний. Висота арки понад сотню метрів, ширина 257, довжина 164 метри. І це найбільша у світі рухома конструкція. Задля зведення нового укриття свої зусилля об'єднали 28 країн-донорів, зібрали майже 1,5 мільярда євро. Над проектом працювали 10 тисяч фахівців з багатьох країн світу, а загалом до будівництва залучилось 40 держав. На урочистому відкритті арки президент Петро Порошенко подякував країнам Великої Сімки, надзвичайним і повноважним послам країн, представникам Європейського банку реконструкції та розвитку. Нехай сьогодні весь світ бачить, що може Україна і світ, коли вони об'єднаються. Як ми здатні захистити світ від ядерного забруднення і ядерної загрози. І було б дуже добре, як ми і далі тримали цю міцну солідарність во ім'я миру. Авіабудівна галузь країни потребує негайного фінансування. Ось уже 2 роки, як виробництво літаків на заводі «Антонов» практично завмерло. У 2014-му Україна відмовилась від деталей російського виробництва, а їх в літаку було близько 60%. Зараз же знайшли замінники вітчизняного харківського виробництва, а також імпортні. Утім, на них потрібні гроші. Своїх деталей чекають і літаки сімейства Ан-148. Вже у цеху кінцевої збірки таких близько десятка. Аби зрозуміти, якої допомоги потребує галузь, підприємство відвідав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Коли ми проведемо нараду зі всіма, хто задіяний в системі літакобудування, в тому числі і фінансування, ми сьогодні маємо знайти варіанти рішення, якою системою ми будемо фінансувати підтримку літакобудування. Не кожна країна у світі може будувати літаки. Україна має такі технологічні рішення, має все для того, щоб практично повністю від нуля будувати літаки, які мають попит в світі. Очільник Києва Віталій Кличко представив бюджет столиці на 2017 рік, повідомляє прес-служба КМДА. Посадовець зазначив, що бюджет столиці на наступний рік планують збільшити у порівнянні із цьогорічним на 10 мільйонів гривень. За його словами, влада міста планує ухвалити бюджет столиці відкрито після публічного обговорення, щоб виконання головного фінансового документу було під контролем киян. Київський міський голова зазначив, що незважаючи на державну субвенцію, столична влада закладає додаткове фінансування на охорону здоров'я та освіту. 1 грудня проєкт бюджету Києва розглянуть депутати, які теж вноситимуть свої зауваження та пропозиції. Крім того, мер столиці розповів, що столична влада не тільки презентує свої плани, а й звітує з результатами їх виконання.
Підприємці через суд скасували заборону на продаж алкогольних напоїв у МАФах. Але міська влада запевняє, що не допустить повернення спиртного у кіоски. Про це у Фейсбуці повідомив народний депутат, радник мера з питань благоустрою Дмитро Білоцерковець. За його словами, мафовики виграли суд у першій інстанції, місто подало апеляцію. І от тепер апеляційний суд ухвалив рішення на користь мафовиків. Незважаючи на такий стан справ, Білоцерковець запевняє, що наливайки до Києва не повернуться. Київрада наразі не надає дозвільні документи мафам, які продають алкоголь. І вже зареєстрований проект рішення, який викреслить можливість реалізації спиртного у кіосках. З функціоналу мафів приберуть саме поняття «продаж алкоголю». Проект рішення зараз проходить усі необхідні процедури і його можуть ухвалити до кінця поточного року. Столичні медики закликають киян дотримуватись правил безпеки під час зимового сезону інфекційних захворювань на ГРВІ та грип. Зокрема, радять не контактувати з особами, які мають прояви інфекції, обмежити відвідування місць масового скупчення людей, частіше провітрювати приміщення і мити руки з милом. Якщо у людини є прояви симптомів грипу, треба триматися від неї на відстані не менше, ніж 2 метри. А при перших клінічних ознаках грипу – головний біль, біль у м'язах, у горлі, підвищення температури, кашель, нежить, іноді нудота, слід викликати лікаря, дотримуватись постільного режиму та не виходити з дому. І наразі, як передає Уніан, за даними Центру з контролю та моніторингу захворювань, епідемічний поріг щодо грипу та ГРВІ вже перевищено у 3 областях України – Дніпропетровській, Луганській та Харківській. Пробне ЗНО у 2017 році обійдеться абітурієнтам у 120 гривень. Саме така сума вже вказана на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Пробне тестування проведуть 1 та 8 квітня. Реєстрація триватиме з 10 до 31 січня 2017 року. Кожен зареєстрований учасник може взяти участь в одному із запропонованих в той чи інший день предметів за вибором. Так, згідно з графіком проведення, 1 квітня відбудеться пробне зовнішнє оцінювання з української мови і літератури, а 8 квітня – з інших предметів, а саме з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької, російської та французької мов. Фізичні вади – не перепона для творчості. Діти з інвалідністю надзвичайно талановиті. І це вкотре довів вже 25-й за ліком міський фестиваль «Повіримо в себе». Організатори впевнені, подібні заходи неабияк допомагають влитися дітям з особливими потребами у життя. А про те, що в українському суспільстві зникають бар'єри, переконують і в КМДА. Після нагородження відбувся гала-концерт, де кожен з учасників таки показав – жити повноцінно можна і треба, попри будь-які вади. Вообще хочу заниматься танцами, хочу быть чемпионкой мира. Спинномозговая крыжа, вот, и за счет этого у нее нижний велопарапараз, то есть она не ходит. Сначала хотела быть врачом, потом артисткой, актрисой хотела быть. Ну, хочет стать чемпионкой мира по танцам, по бальним танцам. Людина, яка має фізичні обмеження, не має ніяких інших обмежень. Тому що людина завжди людина. І будь-який учасник може продемонструвати своє вміння або в хореографії, або в вокально-хоровому мистецтві, або в декоративно-ужитковому. Щось намалювати, щось сказати. Можна себе реалізувати тут. Вже завтра у Києві відкриють резиденцію Святого Миколая. Завітати до нього в гості можна буде у Великій Лаврській дзвіниці на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Резиденція працюватиме до 30 грудня включно, а щоп'ятниці, суботи та неділі, а також 19 грудня з 12 години і до 17:30 Святий Миколай вітатиме гостей особисто. Також в резиденції на відвідувачів чекатиме тематичний музейний квест «Альтанка бажань», а ще усі охочі зможуть взяти участь в написанні найдовшого листа Святому Миколаю. На цьому в мене все. Наступний випуск СТН не пропустіть вже о 13:00. На зараз ранок по-київськи з вами продовжать наші ведучі Андрій та Катя. Залюбки, вам передаю слово. Що ж, ми черговий раз дякуємо тобі, Саша, за твою добірочку новин. Ну і, власне, запитання до тебе. Чи ти вже написала листа Святому Миколаю?
Ні, ще не писала листа Миколаю. От сподіваюся, що прийду у вихідний день, суботу чи в неділю. Подивлюся, підгляну, хто що напише. І також долучуся до написання найбільшого найцікавіше. Листа. Так. Я думаю, що завтра ми всі разом можемо після ефіру сходити і долучитися до найдовшого листа. І все ж таки зробити цей рекорд, який внесуть, я сподіваюся, до хоча б до книги рекордів України. А там, може, і до Гіннеса дійдемо. Ну, власне, чекатимемо тебе вже завтра о 7:00 і гарних новин тобі сьогодні на 13:00. Дякую, я ж бажаю всім вдалого дня. Дякуємо. Побачимось. Ну, а ми ж продовжимо вас інформувати та бадьорити, і для цього маємо не так вже й багато часу, адже наш ефір добігає кінця. Втім, наостанок ми завжди намагаємось вас приємно здивувати. Отож, далі ви дізнаєтесь про таке. Як триває капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення на вулицях столиці та на якій ділянці роботи завершили, незабаром у своєму включенні вам повідомить наша журналістка Анжеліка Сезоненко. І ставити фінальну крапку у нашому сьогоднішньому ефірі будемо у компанії відразу двох композиторів – джазового саксофоніста Віктора Павелко та контрабасиста Костянтина Іоненка, які розкажуть про усі особливості виконання композиції у стилі джазу і ще й зіграють у нашій студії. Отож, обов'язково дочекайтесь. Ліхтарі для освітлення вулиць давно вже увійшли в звичку будь-якого міста. Однак, чи думали ви коли-небудь про те, що колись у темні години ваш маршрут будуть робити світлішими дерева? І це абсолютно не вигадка, адже дизайнер Омар Кардозо розробив проект незвичайних ліхтарів для освітлення вулиць і заміських ділянок. Це будуть штучні дерева, але тим не менше з зеленими гілками. Адже у кожного з них буде кілька ємностей, куди можна буде залити воду і посадити щось зелене для фотосинтезу і краси. До речі, такі вуличні світильники працюватимуть як від звичайної електроенергії, так і від більш екологічного аналога. У підставці дерева будуть встановлені сонячні батареї, які і стануть виробляти деяку частину енергії, що буде потрібна для діяльності цих незвичайних гаджетів. А от які ж роботи щодо освітлення вулиць проводить у столиці, знає наша журналістка Анжеліка Сезоненко, адже вона вже з нами на прямому зв'язку. Анжеліко, привіт, тобі ще раз розповідай, де ти зараз перебуваєш і чи завершили працівники «Київміськсвітла» на цій ділянці роботи вже з капітального ремонту. Доброго раночку усім. Я зараз на вулиці Прорізній. Київміськсвітло вже завершило капітальний ремонт вулиці Прорізної, зокрема зовнішнього освітлення. Тут з'явилися нові ліхтари, світильники, опори. Один з них я вам зараз спробую показати. Ось так. Ось, бачимо. Бачимо його. Так. Цікаво. Чим він буде особливий? Дуже гарні, вже посвяткували. Так. Що саме було ще зроблено, яку кількість ліхтарів та світильників встановлено, розповість Володимир Круценко, перший заступник директора комунального підприємства «Київміськсвітло». Доброго ранку. Доброго ранку, Києве. На сьогодні ми вже завершили капітальний ремонт по вулиці Прорізні, встановили нові сучасні світильники, також завершили роботи в сквері на вулиці Прорізні, встановили нових 47 світильників. У сквері замінили існуючу мережу, яка, до речі, не відновлювалася з 70-80-х років. Прийшла вже в занедбаний і поганий стан. Зараз вже воно все відновлено, вже все працює. І до свят новорічних вже люди можуть в сквері і по вулиці проходити освітленими вулицями нормально. Все освітлюється, достатньо світла. І далі продовжуємо капітальний ремонт по прибудинковим територіям. Також завершуються роботи вже у Голосіївському парку. Я думаю, що до Дня Святого Миколая також буде завершено роботи у Голосіївському парку, а також на прибудинкових територіях. Ви знаєте, ну, власне, ми влітку закликали киян не сидіти вдома, виходити гуляти парком. Тепер ми закликаємо робити це ввечері для того, щоб подивитися на нові світильники. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Анжеліка Сезоненко, яка розповіла про те, що комунальне підприємство «Київміськсвітло» на вулиці Прорізній завершило капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення. Відомо, що сучасні смартфони можна розблокувати як за допомогою пін-коду, графічного символа та навіть відбитка пальця. Тож місцевий житель Гонконга, у якого живе їжачок Сашимі, нещодавно на своїй сторінці у Інстаграм показав,
показав відео, як його домашній вихованець вміє розблоковувати телефон за допомогою відбитка своєї маленької лапки. Для цього він налаштував сканер відбитків пальців так, щоб той розпізнав дотик його їжака як дотик власника. Наймиліший і безпечний спосіб розблокувати ваш телефон, підписав відео господар їжачка, своєю чергою користувачі мережі у захваті від милого ролика. А ми ж пропонуємо вам залишатися в нашій компанії, тому що ми далі продовжуємо наш ранок по-київській. Зовсім скоро ми будемо ставити фінальну крапку нашого ефіру у компанії неймовірно цікавих музикантів, які зіграють у нашій студії у стилі джазу. Тож обов'язково далеко не відходьте, ми повернемось буквально за лічені хвилини. Що ж, дякуємо, що залишаєтесь з нами і не перемикаєте. Це «Ранок по-київській». Ми продовжуємо. Затишний ресторанчик. Невеличкі круглі столики із підсвічниками, де розмірено тліє вогник. Напівтемрява, що створює затишну атмосферу разом із плачем саксофону та мелодією фортепіано. Мабуть, кожен у своїй уяві малює таку картину, коли слухає джаз. Його неможливо передбачити, тому що це суцільний потік емоцій, почуттів. Це відкриття душі у музиці. У музиці, яку не виконують, а творять. Чому кожен раз по-іншому постійно імпровізуючи. Джаз багатогранний, він вріз майже у всі музичні напрями і стилі. Він об'єднав у собі традиції багатьох музичних мов і культур усього світу. Це фундамент, на якому будували свою творчість сотні сучасних музикантів. І одними із таких є наші наступні гості. Отож, до нас завітали композитор, джазовий саксофоніст Віктор Павелко та композитор, джазовий контрабасист Костянтин Іоненко. Вони вже у нашій студії. Доброго ранку вам. Раді вітати вас в нашій студії. Перше запитання до вас. Коли ви вперше почули джаз? Що це була за композиція? Чому тепер вирішили присвятити йому своє життя? Константин? Для мене це навіть було... Я думаю, що це була платівка Бенні Гудмана. Але я не пам'ятаю на 100%. Так, мабуть, Бенні Гудман. Як ви почули цю композицію, хотіли відтворити її потім на своєму, можливо, інструменті або спробувати щось імпровізувати? Ні, не думаю. Мені взагалі це дуже подобалося, я не мислив такими категоріями. Це було, я був малий, мені це на емоційному рівні. А от що взагалі для вас джаз? От. Для мене джаз? Чим він вас захопив? Для мене джаз особисто і музика у цілому – це сенс життя. Тобто це не є робота або якесь захоплення, хобі. Це моє життя. Чи вважаєте ви, що, наприклад, музиканти, які от вже опанували цей стиль джазу і полюбляють його, це вже можна вважати якоюсь такою високою, найбільш високою майстерністю? Так. Тобто це вже така такий фінальна рівень, який... Особисто я вважаю, що джаз – це кращий вчитель для музиці. Тобто людина і музикант, який пройшов крізь джазову музику, він може зіграти у будь-якому стилі. Також хочемо і вас запитати, от стосовно, знаємо, що існує багато стилів і видів джазу, от який для вас найулюбленіший? Можливо, ви для себе якийсь виокремили? Да. Один із найлюбіших стилів в джазі для мене – це все-таки бібоп. Угу. То есть это 40-е, 50-е, 60-е года. В Америке это называлось мейнстрим, основное течение. Потому что он наиболее разнообразен. Угу. То есть на его основе, на его гармонической основе, мелодической основе построилось очень-очень много музыки. То есть это своеобразные последователи Баха. Бібоперы. А от щодо імпровізації, есть... також цікаво. Чи насправді дуже важлива імпровізація для джазу, на вашу думку? Чи часто потрібно это в ньому імпровізувати? Це найважлива составляюча часть. Імпровізація – це є джазова музика. Це і є джазова музика. Але імпровізація – це все ж таки продумана імпровізація? Чи кожного разу ви по-різному і по-іншому підлаштовуєтесь один під одного, коли граєте? Ну, в будь-якому випадку ми підстраюємося друг по друга, ми дуже внимательно слухаємо, хто куди йде, що грає, як грає. Але, в принципі, якісь основні заготовки, тобто...
Ну, это как рыба. Да, то есть это как токарь, он должен уметь что-то делать, а потом на основе своего мастерства он уже может делать какой-то новый продукт. Але це кожного разу нова музика, нові фрази. Да. До речі, чи справді от кажуть, що саксофон є, так би мовити, головною скрипкою у джазі? Символ чи справді це так? Ну, символ джазової музики, да. Для багатьох, да. Для багатьох. Яке тоді займає місце контрабас? Контрабас – це фундамент, це гармонійний фундамент акордів, фундамент часу. Це фундамент. До речі, з якими іншими от стилями можна міксувати джаз, так би мовити? З усіма. З усіма. Абсолютно. Абсолютно. Ви можете знайти чимало примірів, прикладів, перепрошую, в современной музыке, где джаз миксуется. Ну и не только в современной. Пол Дезмонд, который делал, кто писал на классические темы, тоже джазовые вещи. Багато. Ну, очень много еще не современных музыкантов вот, миксовали. Вот, власне, саксофон и контрабас. Вы відразу прикипели до этих инструментов? Чи починали все ж таки з якихось інших? Я сразу прикипел к инструменту. У меня, когда спрашивали, почему так, я сказал, потому что много клапанов. Много кнопочек, да. Ну, у меня родители музыканты, я вырос в музыкальной школе, в которой игрался джаз. То есть я с детства это знаю, с детства люблю, и почему-то у меня не стояло другого выбора абсолютно. А вот как у вас склалось? Я не, я починав с класса кларнета и закінчив Харківське музичне училище по класу кларнета. Тобто ми маємо дещо спільне. Але потім я вступив до Харківської консерваторії по класу бас-гітари і потім контрабас. Також хочеться от, згадати ще про вашу творчість, тому що як композиторів, власне. Тому що знаємо, під час підготовки інтерв'ю у нас була така от інформація, ми знайшли її, що в кожного із вас, в принципі, є певні свої проекти, певні свої колективи, можна так сказати, які сформувалися. От як складно було сформувати такий колектив і знайти таких однодумців, саме які от поєдналися у вашому стилі, у вашому напрямі? Ну, джазових музикантів хороших не так уж і много в Україні. А, соответственно, ми стараємося искати по інтересам музикантів. І, в принципі, це достатньо складно, тому що музикантів мало, а інтереси очень разнонаправлені. А чому мало? Власне, він не настільки популярний, чи це андеграунд? Да. Не всі не готові до цієї. Не всі готові, і плюс в Україні очень ще молода школа джазова. Тобто у нас, по большому счету, вона тільки-тільки вот сформувалась недавно. Угу. Тобто до цього було, це такі самоучки були? В принципі, да. В принципі, да. Також цікаво щодо композиторів, я вже зазначив, ви кожен також пишете свою музику. От. Що ви саме пишете? Яка от ваша музика як композиторів? Сучасна. Да. Ми маємо спільний проєкт, гурт зветься Діптон, і незабаром ми представимо платівку, яка, сподіваюсь, вийде у... Другу вже платівку. Другу платівку, яка вийде у грудні, сподіваюсь. І ця платівка буде представляти нашу спільну роботу, музику Віктора, мою музику. Це такий більш сучасний. Сподіваємося, що всі ваші плани, задуми в творчості обов'язково будуть втілюватися в життя і буде ще більше таких цікавих композицій. Я думаю, що, власне, можна про джаз говорити дуже довго. Є цікаві історії, якщо пригадувати справді факти з минулого, але насамперед ми хочемо, щоб наші гості, які сьогодні завітали до нашої студії, вони вже розповіли нам цікаві факти і розповіли про свою творчість, надихнули нас, власне, скатою. Можливо, ми теж колись спробуємо себе у цій творчості, але також ми хочемо, щоб вони, коли завітавши вже до нашої студії, вони можуть ще багато про це говорити, ми можемо ще довго розповідати вам про джаз, про різні стилі, але також хочеться почути ці нотки про те, що я на початку нашого інтерв'ю, власне, згадував, що яка ж атмосфера от панує тоді, коли ми слухаємо джаз, як ці уявити затишні собі, ресторанчики згадуються, як ця атмосфера, це справді є неймовірне те відчуття, яке потрібно почути і насолодитися ним. Отож, в нашій
імпровізованій сцені сьогодні будуть двоє артистів, композиторів, які, власне, продемонструють нам і гру на цих інструментах, і покажуть нам справді, що стиль джазу, він є унікальним. Отож, ми будемо зараз слухати ці композиції, адже вони справді, я певен, надихнуть кожного із нас. Отож, будемо зараз насолоджуватись тим разом з Катою. Обов'язково, що наші телеглядачі також почують ці неймовірні звучання. Отож, будь ласка, увага на нашу імпровізовану сцену. Дякуємо вам, дякуємо справді. Неймовірні ритми. Захотілося запросити Андрія потанцювати під таку. Так, мені теж це захотілося. Насправді дякуємо вам. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали джазовий саксофоніст Віктор Павелко та композитор джазовий контрабасист Костянтин Іоненко, які розповіли про особливості цього музичного стилю та й поділилися своєю творчістю і зіграли на своїх інструментах. Ось так, власне, і музично ми будемо завершувати наш бадьорий ефір середи. Ми впевнені, що ви зарядились енергією і готові підкорювати нові вершини та завзято вирішувати усі свої справи. Отож, не гайте часу і вирушайте на роботу, і нехай вас супроводжує лише позитивний настрій. А ми ж обов'язково подбаємо про те, що вже завтра з таким же натхненням ви прокинулись у компанії нашої помаранчевої команди. Отож, традиційно запрошуємо завтра рушити у спільну мандрівку нашим ефіром о 7 ранку. Також, якщо ви раптом щось пропустили у нашому ефірі, обов'язково перегляньте улюблені моменти на нашій сторінці в мережі Facebook. Чекаємо на ваші вподобайки. І зустрінемося завтра рівно о 7. Не проспіть, це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!